Готові? Добрий день, шановні друзі. Сьогодні запросив вас на спілкування, давно не спілкувались. Якось так вийшло, що період розриву був великий. Я вибачаюсь перед вами. Я обіцяв, що раз в дві неділі ми будемо збиратись. Сподіваюся, що на майбутнє будемо цей формат підтримувати. Чому так трапилось? Я десь неділю хворів, мабуть, оце воно і розірвало. Які питання я сьогодні хотів проговорити з вами і що хотів освітити? Перше, зараз іде бюджетний процес формування бюджету Світловодської міської громади. Працюють дуже напружено підрозділи Світловодської міської ради, виконавчого комітету. Це фінуправління, це підрозділ ДФС, Світловодський підрозділ. Бюджетна комісія, яка позавчора засідала і визначалась з бюджетом 2016 року. Які перед нами стоять завдання і виклики? Сьогодні відбулось засідання комісії, виконавчого комітету Світловодської міської ради, яку очолює Балюк. На комісії був присутній Лапа, були ще працівники. Вони визначились з надходженнями на 2017 рік. Значить, є певні завдання від фінвідділу обласного, від державних підрозділів. Є бачення держави в частині бюджету, якраз дохідної частини. Там ми визначились, є вже певна сума, яка і рішення комісії буде надруковано на сторінці Світловодської міської ради. Цю частину процесу ми бачимо, ми розуміємо, що певні цифри, на які ми можемо розраховувати, опираючись на статистику 2016 року і на ті завдання, які перед нами ставить держава, ми можемо вже показати. В частині видатків. В частині видатків 2017 рік буде дуже складним. Держава частину своїх бюджетних зобов'язань перекладає на місцевий бюджет. Найбільше видатків на місцевий бюджет буде лягати в частині освіти, в частині медицини. Я написав тут декілька цифр, зараз я їх прокоментую. Оце зобов'язання, від яких відмовляється держава в частині освіти. 15 мільйонів 159 тисяч гривень. Це енергоносії в частині освіти. Харчування – це все видатки місцевого бюджету. Раніше це були субвенції з державного бюджету. 15 мільйонів 159 тисяч гривень. Оце медицина, 5 мільйонів 420. Це я взяв самі великі суттєві суми. Загалом це складає 20 мільйонів 580 тисяч. Цифри не точні, приблизні. Тут не враховано підвищення зарплати. З 1620, якщо не помиляюсь сьогодні, мінімалка, до 3200, яка буде з 1 січня. Ще немає прийнято Верховною Радою, немає коментарів, пояснень, це буде чисто на роки 3200, чи це буде з податками, як це все буде. Але це все приведе до того, що ці цифри будуть підвищені. Знову ж таки, в частині освіти, в частині медицини, держава буде давати державну субвенцію на зарплати в освіті тільки викладачів в школах, це без технічних працівників, без охорони. В частині дошкільної освіти держава не фінансує нічого. От дошкільна освіта, садочки, культура, гуртки – все лягає на плечі міського бюджету. Підвищення зарплати дуже добре, але ми повинні розуміти, що є в нас частина надходження, і сьогодні вона була проговорена на комісії, і в нас там незначне збільшення в порівнянні до 2016 року. Оце ті перспективи, які чекають Світловодську міську громаду. Я дуже сподіваюся, що мене чують і журналісти, і чує міська громада. Ми мусимо планувати життя нашого міста і роботу наших підрозділів в межах того кошторису, який ми можемо зібрати. Я дуже сподіваюся, що в 2017 році почнуться реальні процеси реформування економіки держави України. Якраз без цих реформ
ми не зможемо почати рухатись вперед. Я багато розповідав приклад Польщі, там, приклади інших республік Прибалтики, Угорщини, Чехії, Словаччини, де була політична воля і де були проведені певні реформи, які на виході дали значне і суттєве покращення самої економічної і фінансової ситуації життя тих держав і підлеглих тих держав. Вчора, 7 грудня, не відбулася позачергова сесія Світловодської міської ради, яка була, розпорядження про яку було підписано 1 грудня мною. І на цій сесії питання були слідуючі. Перше питання фінансів, це бюджетне питання, було уточнення бюджету за 2016 рік при виконанні. І питання повторного розгляду по заступнику з ОЖКГ Нестеренка. Ну, на жаль, вчора не зібрався кворум. Я хочу раз привітати всіх працівників виконавчого комітету Світловодської міської ради, селищних голів, депутатів районної ради, депутатів сільських рад, працівників виконавчого комітету Світловодської міської ради і районної ради, свято місцевого самоврядування. Якраз місцеве самоврядування є тією базою, на якій буде будуватися і будується країна Україна. Якраз свідома, системна, плідна робота цих структурних підрозділів дасть нам можливість займатися самоврядуванням і господарювати на нашій території. 5.12.16 року надійшло до апарату Світловодської міської ради повідомлення, підписане 13 депутатами. Я хочу його зачитати зараз. Світловодському міському голові Козарчуку ВВ, секретарю міської ради Сап'янову від депутатів Світловодської міської ради самоскликання. Повідомлення. Повідомляємо вам, що відповідно до пункту 7 статті регламенту Світловодської міської ради позачергова сесія міської ради скликається в виняткових випадках, якими є стихійне лихо, епідемія, надання подій, які загрожують безпеці жителів міста, настання подій, термінове вирішення яких залежить від ради. Як вбачається з вашого розпорядження на 7.12.16 року, вона скликається для розгляду бюджетно-фінансових питань. Відповідно до зазначеної норми, вирішення бюджетно-фінансових питань не є такими, не є підставою для скликання позачергової сесії міськради. Крім того, відповідно до пункту 8 статті 5 регламенту Світловодської міської ради, проект рішення по питаннях, які виносяться на позачергову сесію, повинні бути роздані депутатам за 3 дні до дати відкриття пленарного засідання. Оскільки на сьогоднішній день, 5.12.16 року, проекти рішень не підготовлені автором, управлінням фінансів та не роздані для ознайомлення депутатам, не оприлюднені, вами порушено зазначену норму регламенту Світловодської міської ради. Крім того, велике занепокоєння депутатів Світловодської міської ради викликають ті підходи до розгляду бюджетних питань, які вами обрані. Адже ці питання є дуже важливими, складними та такими, що потребують широкого обговорення як депутатам між собою, так і виборцями, що є неможливим з огляду на отримання, недоотримання до теперішнього часу проєктів рішень щодо уточнення міського бюджету, які ви пропонуєте розглянути на позачерговій сесії. Зважаючи на викладене, вважаємо, що проведення позачергової сесії 7.12.16 року відповідно до вашого розпорядження буде таким, що порушує регламент Світловодської міської ради, а отже буде незаконним. Разом з тим, зважаючи на необхідність та невідкладність вирішення питання уточнення міського бюджету, вам необхідно якнайшвидше виконати вимоги регламенту Світловодської міської ради щодо підготовки проєктів відповідних рішень та надання депутатам змоги ознайомлення з цими проєктами. Таким чином вважаємо, що розгляд питань включення до порядку денного вашого розпорядження можливий не раніше 9 грудня 2016 року за умовами вчасного виконання вимог вами законодавства. Депутати Світловодської міської ради, 13 депутатів. Хочу прокоментувати деякі пункти з цього подання. Перше, я підписав розпорядження про
скликання сесії 1 грудня за 6 днів до настання подій. Я не порушив вимоги регламенту. Друге, якраз в кінці року депутати мусять збиратись на бюджетні питання, ну як на такі, що є терміновими. От, на жаль, вчора не відбулася сесія, і на сьогодні багато, та не багато, майже всі розпорядники бюджетних коштів, ну вибачте, в ступорі. Вони не отримали рішення Світловодської міської ради, не уточнено нам кошти, і на сьогодні процеси зупинились. Я сьогодні підписав розпорядження, що ми скликаємо наступну сесію, позачергову наступну сесію, у вівторок, 13 грудня. Дуже сподіваюся, що до цього часу депутати ознайомляться з проектами рішень, які пропонуються на сесію, і ми таки зможемо зібрати сесію. Хочу проінформувати присутніх журналістів і Світловодську міську громаду, що 6 грудня відбулось засідання бюджетної комісії Світловодської міської ради. Були розглянуті проекти, які підготовлені фінуправлінням, і ці проекти були узгоджені бюджетною комісією. І, в принципі, питання були розглянуті профільною комісією, і депутати могли збиратися і розглядати ці питання. З приводу пояснення хочу прокоментувати ще один документ, тому що до мене не надійшло рішення Світловодської міської ради на протязі 5 днів, а на протязі 5 днів міський голова або підписує рішення, воно потім набирає законної сили, або не підписує. Це є процес, передбачений законом про місцеве самоврядування. Якщо міський голова не підписує окремі рішення, то вони є такими, що не набрали чинності. І потім, що каже закон? На протязі 2 тижнів міський голова скликає позачергову сесію. На цій сесії депутати повторно розглядають проєкт рішення, підготовлений і заветований, є такий термін, міським головою. І потім вони голосують. Якщо за цей проєкт голосує 2/3 від загальної кількості депутатів Світловодської міської ради, то це рішення набирає сили. Якщо немає 2/3, то воно не набирає чинності. Добрий день, сідайте, будь ласка. Я не підписав одне з рішень, яке було проголосоване на черговій сесії. Рішення по заступнику з гуманітарних питань, яке було на сесії подане з порушенням регламенту, знову ж таки, із слів, яке було проголосоване, тому що Світловодський міський голова є демократом і не вбачає серйозних порушень, тому що там з голосу подали проєкт рішення і що порушено певні норми. Але закон каже, що на протязі 5 днів міський голова підписує проєкт рішення або не підписує. Цей проєкт рішення я отримав на 6-й день. З цього приводу є пояснення від керуючого справами зараз я візьму і зачитаю вам. Службова записка Світловодському міському голові, керівника апарату міської ради Міщенко Дар'ї Олександрівни. Довожу до вашого відома, що рішення про звіт заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів гуманітарних питань Щербини було надано мною особисто в юридичний відділ 28.11.16 року, близько 15.01. Юридичний відділ лише 1.12 повернув до апарату міської ради дане рішення. Рішення про звіт заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів з гуманітарних питань Щербини було подано без порушень сроків згідно закону України про місцеве самоврядування. Оскільки керівник апарату міської ради відповідно до посадових інструкцій готує проєкт рішень міської ради, зокрема про звіти заступників, то автором даного рішення є Міщенко Дар'я Олександрівна. Я ще раз проговорю, що це рішення попало до мене на 6-ту добу.
І я його не підписав. Я написав певні свої зауваження на лівому кутку цього рішення. Я процедурно просто розповідаю, тому що ми з депутатськими, з представниками депутатського корпусу зайшли вже на територію певних юридичних відносин. Ми вже починаємо, кажу, що ми дорослі хлопчики і будемо грати юридично вже, щоб не порушувати закон. І оце повідомлення, мабуть, це є одним з кроків таких от юридичних наших комунікацій. Добре, будемо грати на цьому полі таким чином. Але це не працює на користь міської громади. Якраз моє бачення, сподіваюся, що воно об'єктивне, те, що не відбулася сьома сесія з розгляду питань по бюджету, то на сьогодні воно нашкодило міській громаді. Багато керівників до мене звертаються особисто. Що, Володимир Володимирович, що нам робити? Ми не отримали уточнення міського бюджету, ми не можемо далі продовжувати роботу наших підрозділів. Дійсно, на 7 число було уточнено близько, не пам'ятаєте, 300? Да, десь так, і ще ж надійшла субвенція, ви ж знаєте, з області, да, до нас. 3 мільйона 300 при виконанні міського бюджету було прописано, розподілено між підрозділами і підготовлено до видаткової частини. Крім того, надійшла державна субвенція, вона теж не розподілена. І, на жаль, сьогодні така ситуація. Медична. Медична субвенція, так. Да. Чому так відбувається? Ну, чомусь відбувається. Хочу проінформувати присутніх про ситуацію з виконавчим комітетом Світловської міської ради. Значить, 27 листопада на черговій сесії депутатським корпусом була дана оцінка роботи заступника з питань ЖКГ, така, як є негативною. Це якраз повноваження депутатського корпусу і нормальне рішення, яке, на яке мають право депутати, і вони від частини, кожен від частини своїх виборців висказують свою позицію і таким чином делегують волю громади на певні рішення, в частині виконання цього рішення. Значить, рішенням сесії працівники виконавчого комітету не звільняються. Вони звільняються або за власним бажанням, або за серйозні порушення розпорядженням Світловського міського голови. Це така процедура юридична. Значить, це рішення я заветував, я його не підписав. З приводу роботи Нестеренко як такої, що є незадовільною і наслідки тоді звільнення. В суботу, ця сесія була в п'ятницю у нас, да, 28-го ми зустрічалися з представниками нашої громади. Це люди з обмеженими фізичними можливостями. Ви знаєте, на цій зустрічі я почув дуже багато подяки в адрес виконавчого комітету Світловської міської ради. Ви були тоді, так? Да? Звертаюсь до вас. Ні? А ви посміхаєтеся, думаю, що ви були. Ну, ви були на цій зустрічі, так? Да? Були ще журналісти. 3 грудня. 3 грудня. Були ще журналісти. Якраз ми колись зустрічалися десь місяців 6 назад, да? Перше зустрічалися в Добраді. Було багато прохань з боку людей з обмеженими можливостями з приводу облаштування там, туалетів в лікарні, пандусів біля їхніх помешкань, там, тротуарів, що не давало їм змоги пересуватися в колясках. І от на цій зустрічі, з приводу того, що влада вперше їх почула і не відмахнулася, як від мух, а майже всі їхні прохання виконала, то, вибачте, мені було дуже приємно. І це якраз питання, які в повноваженнях заступника з житлово-комунального господарства. Казали люди, що вперше ми зайшли на прибудинкові території за багато років, і адреси, де живуть люди з обмеженими можливостями, були по цим адресам були виконані певні роботи. Я кажу, шановні, ну я не задоволений тим, що ми зробили. Ми зробили дуже мало по факту, але ми почали щось робити. Єдине прохання на цій зустрічі було: зробіть нам, будь ласка, абонент на безкоштовний пільговий проїзд.
Ну, на другий день людина прийшла, без проблем ми це зробили, видали їй посвідчення, вона зараз цим користує. На сьогодні 3 вже видали. На сьогодні 3, да. А ви знаєте, я буду щирий відвертий. Є такі ще з французьких часів, там з Людовіка 17-го, з версальських оцих інтриг. Якщо не можеш замочити короля, мочи його свиту. Іде зима попереду. Залишити місто без заступників міського голови. Ми таке прожили прошлу зиму. Впорались, слава Богу, і місто прибрали. Ну, у мене питання, навіщо це робити? Людина тільки отримала певний досвід. З'їздила в ту ж Іспанію, привезла звідти купу проєктів і зараз працює над проєктами по грантам. От перший проєкт, який ми подамо, і сподіваюся, що ми зможемо його виграти за рахунок коштів європейської громади, це енергозберігаючі проєкти по освітленню нашого міста. Це той шлях, по якому йде Олександрія, який вони успішно реалізують. Ну, нам, щоб почати щось робити, треба розуміти, куди йти, навчитися, потім реалізувати цей досвід. То в мене питання до самого себе. От зібралась міська громада, люди абсолютно неупереджені, не зацікавлені. І ні одного критичного зауваження в адресу виконавчого комітету Світловодської міської ради. Це з одного боку, з другого боку, недовіра, прибрати, звільнити все. Ну, на жаль, такі в нас відносини. Я певним чином це розцінюю як криза влади Світловодської. Вищим органом влади є Світловодська міська рада. Це обранці міської громади. Вони від імені міської громади приймають рішення в інтересах міської громади. То коли складається така ситуація, є два шляхи. Перший шлях – або ми шукаємо порозуміння з депутатами, з керівниками фракцій, домовляємося про щось, що ми, ну, мабуть, про що? Про те, що ми працюємо в інтересах міської громади. Інших варіантів в мене немає. Може, в когось є, в мене немає. Або йдемо на позачергові вибори, що, як для мене, то є на сьогодні недоцільно. Тому що вибори чергові нас чекають десь в жовтні 2017 року. На останній сесії обласної ради було затверджено перспективний план розвитку наших громад. От по Світловодському району. Одна громада – це Подорожня Андрусівка. 18 грудня відбудуться вибори, а може і не відбудуться. Це ж таке, да? Друга громада – це Світловодськ, Власівка, Павлівка, Скілєва, Озера, Миронівка, Золотарівка і Микільськ. Це друга громада. І третя громада – це Глинський, ті села, які там Федірки, Дайваново. Оце отакі перспективи в нас по об'єднанню громад. То коли ми об'єднаємося добровільно, дуже сподіваюся, я зараз веду роботу із першим, це Павлівським головою, тому що ми межуємо з Павлівкою, подорожне відділяється в ту сторону, що ми підпишемо певні документи, і ми тоді, об'єднавшись, отримаємо серйозні гроші з держави. І ще на протязі трьох років нам буде допомагати. Якщо ми знайдемо консенсус, добру волю і об'єднаємося, таки підписавши певні угоди. Ми на сесії Світловодської міської ради прийняли рішення і відправили всім сільським громадам запрошення до об'єднання. Потім проходили певні процедури. Я зустрічався з Подорожним, з Григорівкою, з Андрусівкою. Ну, поки не склалось. Є другий варіант. Позачергові вибори. На мій погляд, це варіант для громади самий шкідливий. Це параліч влади, це додаткові кошти не на користь громади. Але якщо ми не знайдемо, скажімо так, волю сідати за стіл переговорів, ну, може і такий варіант теж відбутися. На сьогоднішню зустріч я запросив всіх голів фракцій. Запрошую остальних депутатів і дуже вдячний тим, хто прийшли сюди. Ми збиралися десь неділю чи днів 10 назад, Юрій Олександрович, не пам'ятаєш, скільки днів? Коли перша частина була бюджету? Ну, десь неділю назад, да? 1 грудня. 1 грудня.
Неділю, якраз неділю назад. Перша частина, якраз я запросив керівників фінвідділу, і ми розглядали питання бюджету. От були прочитані чи пояснені депутатам принципи бюджетного процесу, які завдання стоять перед бюджетними органами, перед головними розпорядниками, яка функція тут управління фінансів, як це відбувається, які завдання перед нами. Друга частина, ми залишилися депутатами, пробували налагоджувати комунікацію, не вийшло, на жаль. На адресу Калича прозвучали серйозні звинувачення, що з його подачі і за його вини звільнились керівники апарату Ради Душненка і, як прізвище, і Меркулова, да. І що заступник з питань ЖКХ Нестеренко блокує створення ОСББ. Ну, друга частина звинувачення взагалі ввела мене в ступор. Тому що моє бачення і моє завдання – це навпаки, всіляко проводити цю реформу, запускати цю реформу. Що на виході дається реформа? Вона розвантажує як міського голову, так і заступника з питань житлово-комунального господарства. Це люди беруть будинки в своє самоврядування. Вони апріорі ментально і морально стають власниками свого житла. Неформально, як на сьогодні. От що є квартира, а під'їзд – це вже не їхній, це спільний під'їзд. Територія біля будинку поки що, на жаль, є такі будинки, що там мешканці не вважають себе господарями. Так якраз цей процес потім на виході дає розуміння мешканцям того, що вони є господарями. Вони починають шукати замовників, верніше виконавців послуг на принципах ринкових. Це ціна і якість послуги. І таким чином вони розвантажують виконавчі органи Світловодської міської ради, покращуючи і загальний стан нашого міста, і на виході все. Я своїм розпорядженням створив комісію в частині розслідування цих фактів по Каличу і по Нестеренку. Сьогодні комісія завершила роботу, в мене немає ще висновків, але я знаю, що вона вже завершила цю роботу. Якщо дійсно підтверджується та інформація, яка прозвучала від депутатів, що Калич і Нестеренко вчиняли такі дії, ну, мною будуть прийняті саме серйозні заходи по відношенню до Калича і Нестеренка. Якщо там інформація була упереджена, і може це є таке як наклеп, то там уже, в принципі, сам Калич і Нестеренко будуть визначати, що їм робити. Чи йти до суду з позовом про захист честі і достоїнства чи ні? Я б сьогодні хотів бачити тут багатьох депутатів, щоб ми сіли і щиро на камери поспілкувалися. Я готовий до всіх комунікацій, до всіх запитань, самих незручних, і готовий на них відповідати. І я повторюю, я завжди казав, що перше, що я зробив, коли прийшов на посаду міського голови, я купив камеру, щоб показувати всі наші зібрання, всі наші комунікації, наші засідання виконавчого комітету, засідання комісій. І в цьому є сила міського голови і сила громади. Тільки відкритість, прозорість і фіксування всіх, скажімо так, посилів, всіх промов, всього фактажу є запорука того, що не скажуть, а ти сказав тоді те, чи не сказав те. Ми завжди можемо підняти архів і подивитись, дійсно таке було чи не було. На мене подавали вже декілька разів до суду, що я там когось обізвав злодієм чи не злодієм. Я кажу, ні, я такого не казав. Я казав, зайдіть на сайт і наберіть Іванов Петров Сидоров і побачите. Суди програні, тому що я дуже обережно відношусь до слів. Я прожив цікаве велике життя, я знаю, що слово може вилікувати, може вбити. Як його подати? І от ви, як четверта влада, маєте дуже потужну зброю. Зараз дуже багато в Фейсбуці там ідуть таких фейкових різних моментів. Повірте, я не читаю Фейсбук. Я дуже добре пам'ятаю слова професора Преображенського з «Собачого серця», що не читайте радянські газети перед обідом. Вони дуже шкідливі для травлення. Я не читаю Фейсбук. Але хочу проінформувати присутніх, що перебування в Фейсбуці тих, хто займає певні посади в робочий час, це є корупція, це як мінімум.
Якщо там є певні якісь статті, які принижують честь і гідність когось із мешканців нашої громади, то той мешканець може позиватись до суду з відшкодуванням моральної шкоди в значних сумах, в гривнях. Це як мінімум. Якщо ще людина захворіє, прочитавши ту статтю, а це елементарно робиться, то тоді ця сума може бути в рази більше. Колись мою дружину зупинили градівські гаїшники, то тоді 1,5 роки судових розборок і заплатили 50 тисяч гривень, а роту розформірували просто. Отака от ситуація. Це просто я інформую тих, хто не дуже безпечно працює в Фейсбуці. З приводу ситуації по наших підрозділах, я запросив Ірину Володимирівну, вона розповість ситуацію по управлінню освіти. Я декілька фраз скажу, просто щоб розуміти мотивацію там, комісії, які інколи збирають депутати. Був випадок, коли похворіли всі в управлінні освіти. Навіть Добролєвський, це інспектор, він виконував обов'язки, він теж захворів. Виконував обов'язки начальника управління освіти. І управління залишилось без керівника. Я запропонував 3 директорам тимчасово виконувати обов'язки керівника підрозділу. Ніхто не погодився. Одного я можу назвати директора. Він зараз не працює. Це Клімчук Зінаїда Миколаївна. Я їй запропонував. Вона не погодилася. 2 назвати не можу, вони працюють зараз. Вони ще є директорами, діючими директорами шкіл. Ніхто не погодився. Я тоді призначив своїм розпорядженням, а це якраз повноваження Світловського міського голови, голови ОСИКу Світлану Миколаївну. Федорівну, так, перепрошую. На 2-й день була створена комісія депутатська. Зібралась комісія. Караул, людина без закінченої вищої освіти педагогічної, як може очолювати такий підрозділ? Ну, мені було щиро дивно. Кажу, шановні, ну, може 3 дні, може 4, може 5 днів, людина попрацює. Кажу, а вас не дивує, що у нас є купа актів, купа заключень, що обкрадають наших дітей? Може важливіше на комісії розглянути це питання, що дітей обкрадають в частині харчування? І це питання для громади більш важливе? Так ні. Як це людина без вищої освіти, а людина навчається зараз в педагогічному вузі, в неї є вища освіта аудитора і бухгалтера, економіста. Є досвід керівника підрозділу ПТУ, директора ПТУ, і досить позитивний досвід. То тут для мене, як голови Світловодської міської ради, от ситуація геть незрозуміла. Хоча мотиви мені зрозумілі, що відбувається, зрозуміло. Але мотивація депутатів, ну, не зрозуміла. Позавчора я збирав директорів шкіл. Ми сиділи і розмовляли от в частині оцих викликів, які нас чекають. Що ми будемо робити, як ми будемо жити далі. І прозвучало слідуюче. Ви ж дозволили почати роботу 9-ї школи з 5 учнями в 10-му чи в 11-му класі? В 10 класі. Кажу, стоп, я нічого не дозволяв і нічого не забороняв. Це не мої повноваження, як міського голови. Мої повноваження – сформувати бюджетний процес таким чином, щоб ви отримали певні кошти, і потім в межах свого кошторису ви будете вже мені пропонувати, що мені робити, і як разом з вами керувати процесами в місті. От я керую загалом всією громадою, я вища посадова особа в місті. А директор школи 9-ї, чи 7-ї, чи 10-ї, маючи певний кошторис, от він думає, як йому краще там, які треба заходи зробити, як облаштовувати своє господарство. Так от, розуміючи, що в нас на виході 15 мільйонів – це відмова держави від своїх зобов'язань, в частині фінансування державної субвенції, це без зарплати 3200. Ви розумієте чи ні? І ще без зарплати допоміжних працівників. От держава відмовляється платити зарплату прибиральницям, охоронцям, іншим працівникам, а їх майже 50%, да? То як ми будемо жити далі? Директори задумалися. І повірте, що ми, коли закінчили вже наше спілкування,
Ну, скажімо так, ми ще не були друзями, але ми вже були однодумцями. Уже є розуміння, що з нічого нічого не буває. І що просто ви нам дайте, ви нам зобов'язані дати. Вони зрозуміли, що отут є надходження, а тут є видатки. І я повторюю, що сьогодні закінчила роботу комісія по надходженням. Є бачення ДФС-служби, першого заступника, фінвідділ, що тут ми маємо певну суму. А отут, що ви зобов'язані дати нам стільки, скільки нам треба, ну вибачте. От я проговорював, що є сім'я, яка заробляє 10 тисяч, да, на всю сім'ю, там є діти, бабуся на пенсії, там батько, мама працюють, от загальний фонд сім'ї 10 тисяч. Вони не можуть витрачати 15. І в принципі вони візьмуть кредит, квартиру закладуть, вони можуть там з рік витрачати, а потім заберуть квартиру і вони будуть безхатченками. Отака ситуація по місту теж. Отут ми зібрали певну суму, а тут ми не можемо більше потратити. Що ми будемо робити і як я бачу процес? Ми вже почали це робити. Вчора почав працювати басейн. От вчора басейн відвідало 23 особи, це перший день. На виконкомі ми прийняли рішення по тарифу на тепло. 21% – це менше, ніж тариф НКРЕ. Це реально те, що на виході зараз міський бюджет буде економити. От на опаленні спорткомплексу і басейну 21% від тарифу НКРЕ. Я спілкувався з директором, був в спорткомплексі, дуже багато ще вузьких місць, де ми втрачаємо кошти. От старий профіль скляний, бачили оцей високий профіль? Там між ними такі щілини. Ну мінімум, то це треба скотчем заклеїти, хоча б скотчем, чи ватою затулити. Ну це ж не проблема міського голови. От я розповідаю, по понеділкам тут сидить повний кабінет. У мене керівники всіх підрозділів. Шановні, у вас є повноваження і є обов'язки. От в межах своїх обов'язків і повноважень, будь ласка, господарюйте так, щоб я був вами задоволений. Я, як представник міської громади, який стоїть на сторожі інтересів міської громади. От коли ви будете господарювати так, що все буде окей, я буду вам допомагати. І навожу приклад. От січень 16-го року. Отут сидимо, наша санстанція об'являє карантин. Діти йдуть на вимушені канікули. 21 день вони в канікулах, на канікулах. Прошу начальника управління освіти, будь ласка, закрий засувки, щоб ми зекономили тепло, а по факту гроші. Проходить 21 день, закінчується місяць, беру статистику, січень 15-го – одна сума, січень 16-го – на 423 тисячі більше. Це в коштах. 423 тисячі. Оце ці гроші можна було виплатити як 20% надбавки вчителям, закупити якісь прилади, зробити все. Так що тоді казали? Караул нашим вчителям холодно. Кажу, я за власні кошти куплю УФО в учительській. За власні кошти. Але, будь ласка, закрийте засувки в класах пустих. Так ми по факту не опалювали класи, ми витрачали наші з вами кошти. Ми збираємо, от всі тут присутні платять податки. От ми збираємо бюджет кошти всі. Оце дохідна частина нашого бюджету. А потім починаємо їх тратити. От якщо ми будемо прозорі і чесні, відкриті, отут от ми збираємо, розуміємо скільки, а тут тратимо, то в нас тоді буде все потрохи налаштовуватись. Які мої наміри? Перше. Зараз управління освіти готове проєкт про закупівлю державні. Значить, моє бачення, це буде автор проєкту Наумчик, але моє бачення, я їм поставив завдання. 10 тисяч. Сума 10 тисяч. 1 гривна. Через Прозоро. Не 200 тисяч, а 10 тисяч. В Глухові є мер Терещенко, от, в нього 5 тисяч. Вони прийняли рішення вже. Ми приймемо, сподіваюся, депутати мене підтримують, 10 тисяч. Це перше. Друге. В управлінні освіти, сподіваюся, що депутати теж підтримують, ми ще одну одиницю інспектора по енергонагляду приймемо. Технічно грамотну людину, яка буде слідкувати за бюджетною частиною видатків. Що може відбуватися? Я не знаю, чи таке відбувається, але приходять до керівника підрозділу, приносять акти виконаних робіт там, на тепло на 100 тисяч. А по факту там 50 тисяч. Да?
Таке може бути теоретично чи ні? Скажіть, будь ласка. Ну, гроші ж то не керівника, а гроші громади всі є. Чимось його мотивували і все. Все добре. Отам громада втрачає, а керівник отримує на карман. Так оцей інспектор буде першим мати статистику за попередні роки, ми будемо на щось опиратися вже. А потім будемо розуміти, що тут, утепливши то, або то, ми на виході маємо то-то-то-то. І таким чином ми будемо отут-от збільшувати дохідну частину бюджету, а тут максимально економити і скорочувати. От тоді ми, як міська громада, зможемо розвиватися і йти вперед. Приведу приклад, хоча кажуть, що ви там нічого не зробили, деякі депутати. 3 доби я танцював інвесторів, які купили маслодільний комбінат. Ви, мабуть, чули цю історію, я повторюю. От зараз на виході 600 робочих місць. Зараз уже молоко, кефір, сири є наші світловодські. Завод уже почали розтягувати. Як казав Жванецький, у нас хто що охороняє, тот то і має. Прийшов туди директором Крикеша, він чуть не плакав, каже, вкрали насоси. Німецькі, з нержавійки. Вкрали кабеля з бронзи. Вкрали то, дійсно. Відновили, працює підприємство. Люди, інвестори збираються будувати цех мороженого, 150 робочих місць. От 600 і 150, 750, множимо на 3, да? Це близько 2000 наших мешканців будуть забезпечені роботою і зарплатою. Крім того, податки, крім того, місто потихеньку розвивається. От що відбувається в нас зараз? На жаль. Я дуже сподіваюся, що ми пройшли низ вже падіння, і у нас починаються позитивні тенденції. А дивіться, вранці я десь виїжджаю без 15-7 і об'їжджаю місто. І що я бачу по місту? Стоять купа наших працівників на остановках і підбирають автобуси, там частина королівський смак. Ну це добре, королівський смак. А частина підбирають кременчуцькі автобуси і везуть на роботу в Кременчук. Люди там працюють. Створюють додаткову вартість, розвивають економіку, отримують зарплату. Виходять з підприємства, ідуть в магазин і купують там продукти і товари. Продукти по факту в Кременчуці дешевші. А сюди вони приїжджають тільки переспати. І таким чином наша територія фактично деградує. І зараз у нас є пусті будинки, вже приватні будинки на Таборищі. Пусті приватні будинки на Новому місці. У нас пусті гуртожитки стоять. Герої України 94. Приморська 74. Це дуже негативні тенденції. Якщо ми зможемо поміняти концепцію, поміняти прогноз, затягти сюди інвестора, то тоді наше місто відбудеться і ми будемо зростати. Я наводив приклади таких простих територій, там польська територія, де прийшов молодий міський голова, він створив певні промислові зони, технопарки, підготував площадки для інвесторів. За 5 років населення збільшилось вдвічі. Там з 28 тисяч до 52 чи 4. Вдвічі населення збільшилось. Це молоді люди приїхали там. Як наше місто було в кінці 70-х, що середній вік був 35, молоді діти, школи були в 2 зміни, працювали. Оце шлях, коли місто буде розвиватися. А директори, я повертаюся до зустрічі з директорами, ми сидимо, розмовляли про реформу, що вони будуть самі займатися господарюванням в школах. І тоді питання, а де ж ми візьмемо дітей? В нас нема дітей. Кажу, а всі процеси вони зав'язані, їх нема окремо. Що тут у нас добре, а тут погано. У нас або починає зростати економіка і пиріг, і моралі все разом, або навпаки, то, що відбувалося раніше. То я вам скажу, що після міського голови Волкова у нас не було міських голів. Вільних. В своїх вчинках, якими не керували. Я не буду коментувати нічого зараз, просто задумайтесь. І зараз групи, які, ну я не строю ілюзії, що вони все втратили, всі фінпотоки, хочуть повернути все назад. І я наводив приклад директора, ми їздили з ними разом в Олександрію, були в міській раді, почали з кабінету Цапюка, знайомство. Кажу, ми зайшли в вестибюль Олександрійської міської ради і там бачили 3 портрети. Скічко покійний, Цапюк і Моцний. 3 міські голови, які з 91-го року керували містом Олександрія. І результат на виході, да? Що в місті Олександрія, ну ви ж їздите, дороги давно вже відремонтовані, посаджені квіти,
Ростуть хвойні дерева, облаштовані там сквери, парки. Ми приїхали в школи, так директори там вийшли, а як же нам це зробити? А там ремонтуються класи, ремонтуються школи, побудовані котельні біля шкіл, біля садочків побудовані котельні, утеплені школи, купується обладнання в школи. От ми приїхали, якраз закінчили до 1 вересня ремонти, купувались нові меблі, парти, школи, все. Ну от скажіть, будь ласка, коли міський голова дає команду начальнику управління, закрутіть засувки, а це не виконується, можна побудувати котельну в такому форматі відносин чи ні? Ні, я не вірю в те, що можна. Його повинна бути ініціатива знизу, а тоді міський голова буде допомагати проводити ті заходи, які на виході дадуть зростання нашого загального пиріга економічного і зменшення видатків. Оце той шлях. То тут нам треба сідати з депутатом. Я дуже дякую депутатів, які сьогодні прийшли, знайшли час. От поспілкуємося. Я сподіваюся, що ви розумієте, про що я кажу. І думаю, що тут нема що сказати проти. От кажуть, що не Нестеренко організувала ремонт тротуара від ринка Світанок до Джинсовичка, там не доробили частину, а зробив Івашина. Да. Ну, Івашина як виконавець зробив цю роботу. Але спілкування з підприємцями, домовлення, домовленості, там, збирання коштів, налаштування їх на позитив і виконання в кінці цього проєкту, це якраз Нестеренко зробили. Івашина зробив роботу. Да. Ініціатором був міський голова і помічники. Ну так не можна в лоб дивитись на ситуацію. Що не Козарчук сюди переконав зайти інвесторів, вони зайшли самі. Та я повторюю, я 3 доби отут з ними спілкувався і випивали. І єдине було, нас не будуть кошмарити силові структури? Кажу, ні. І потім, коли я запросив уже Гуло, Пікаша, Лапу, познайомились, кажу, хлопці, при мені, будь ласка, обіцяйте. То тоді це було вже вирішальним, що люди зайшли, купили заводи і почали відроджувати. Не приходять на територію там, де малюють откат інвестори. Я ще повторюю, пам'ятаєте 6-й рік, коли Ющенко прийшов до влади після оранжевої помарачевої революції, коли світ повірив, що Україна помінялась, і тут будуть загальноприйнятні правила ведення економіки, бізнесу, політично буде клімат нормальний. Квартири коштували 50-60 тисяч доларів в нашому місті. Зараз скотились до скільки? Трьохкімнатна десятка максимум. Це в 5-ро, в 6-ро ми провалились вниз. Це при тому, що в Ізраїлі квартира отака, от в такому місті, як Світловодськ, ну десь півмільйона доларів. У нас наші активи в Україні недооцінені, ну не знаю, разів 20. Це при тому, що в нас є все. І ми сидимо з директорами тут, кажу, шановні, я почав з того, що я їх подякував за високий рівень освіти. Дійсно, в нашому місті високий рівень освіти. Вони дають гарні знання. Друге місце в області. Кажу, а дивіться, що далі відбувається. Наші досвідчені діти їдуть в Польщу, в Германію, в Канаду, в Сполучені Штати і там заробляють кошти. В Прибалтику, в Росію. Кажу, хто тут залишається? Безхатченки, пенсіонери, ну і на... ті, хто не можуть себе знайти за кордоном. Кажу, вас влаштовується? Ні. Вони задумались тоді. Я кажу, що ми прощались не друзями, але вже однодумцями. Вони почули і зрозуміли. Кажу, добре, був прогноз, що ми не почнемо навчальний рік. Що ми зашиємося, все. Кажу, ну ми ж почали навчальний рік з вашою допомогою. Да, почали? Мало того, батьки зараз кажуть, що в нас значно покращилось харчування в школах. Це батьки телефонують мені особисто, Ірині Володимирівні, і дякую. Та ми ж нічого ще не зробили. Ми тільки перекрили часть оцих от ручійков. Виходять там фейкові репортажі по тій моркві, яку я казав останній раз. Це при тому, що значить, ціна в маркет-топці в роздріб 3,20 була, купляли її по 5,50. Так 5,50 без ПДВ, шановні мої друзі. Я звертаюся до вас як мешканці міста Світловодськ, як ми всі мешканці однієї громади. Без ПДВ 5,50. 20% це на виході буде скільки? Ще гривна 25, да? Це вдвічі дорожче, ніж в роздріб. Ну як можна так вчиняти? Зараз працює аудит, який треба скоротити, да? Бажання депутатів скоротити. Знов знайшли десь 300 тисяч порушень по харчуванню.
по школам. Знов піде заява в поліцію, знов піде фінвідділ, перевірка і все. Та в нас не зупиняється нічого там. Вадим Ильич, не по харчуванню, по підвищенню придбання продуктів. Харчування відповідає. Ні, ні, ну я ж завищені ціни. По якість харчування покращила з дітей. А от сам процес, ви розумієте чи ні? От чому я зараз ініціюю 10 тисяч закупівля всіх, там, включаючи папір і все остальне через Прозоро, щоб перекрити оці лазейки. Тому що дивіться, як відбувається тендер там. Значить, ну, беру приклад моркви, да? Є пропозиція там 20 гривень кілограм, є 18, є 15. Найнижче 15, все, супер, все виконано. А ринкова вартість 5. Та почекайте, мені ж подали пропозиції 3. 20, 18, я вибрав найнижчу, 15. Я нічого не порушив. Ріновна, прошу. Ну, я два слова, бо я розумію, що всі хочуть діалогу. Тому на грудні місяці буде чергова сесія. І я прозвітую за роботу 2016 року мене як заступника та моєї сфери. Тому я вам дуже вдячна за розуміння, дійсно. Так склалося, я була у відпустці, потім від'їжджала з 14 по 25 на курси. А на грудневу сесію я буду звітувати. Тому вже більше з цифрами, з показниками, з нашими нормами, з нашими програмами будемо звітувати також і на комісіях. Що стосується бюджету 2017 року, так, це питання складне, але ми до нього підійшли завчасно, вивчили програмно-цільовий метод, і зараз на даний час ми тільки чекаємо документів з області згідно субвенцій, щоб розрахуватися вчасно, ну, все запланувати і розпланувати. А так всі керівники готуються. Дехто вже підійшов з приблизними показниками, тому ми готові до 2017 року. Але не готові ми в плані тому, що ви самі побачили, які фінанси впадуть на міський бюджет. Ну, будемо переконувати і будемо працювати далі. Що стосується харчування, дійсно, харчування покращилося. Ви розумієте, вже не соромно заходити в магазини, стояти на зупинках. І не треба опускати очі перед батьками, тому що підходять, дякую. Дійсно, харчування стало різноманітним, тобто немає супу зранку гречнього, в обід вермишельового. Тепер харчування різноманітне. Дійсно, кожного дня дітки отримують або рибу, або м'ясо. І це, зі слів батьків, це дуже приємно. Зараз закінчує робота аудит, тоді ми вже більше побачимо, яка сума по перевищенню закупівель, але якість харчування відповідає. Також ми знайшли в межах без додаткових коштів, в межах кошторису 2016 року, і виплатимо педагогам 20% престижності до кінця року. Кошти в межах в освіті, такі кошти є, тому ми виплатимо. Що ще хочеться сказати, це з приводу басейну. Дійсно, як не намагалися і не говорили, що це не відбудеться, але це вперше, не 19 грудня, а дійсно 7-го, до нашого свята самоврядування ми відкрилися. Вчора відвідала 23 відвідувача були, приємно вражені, займалися, оздоровлювались. І на сьогодні дзвінків і заяв дуже багато. Тому ми всіх, всю громаду чекаємо. Це дуже корисно. Це чудовий спосіб відпочити, також загартуватися і оздоровитися. Ну, а все далі я чекаю на ваші запитання, якщо будуть. Дякую. Декілька слів ще в частині видаткової з нашого бюджету. Ми в цьому році зробили дороги, зробили ямковий ремонт. Він мені не подобається по факту, але ті були кошти, які зібрані по місту, дали нам можливість хоч трохи поремонтувати дороги. Що відбувається зараз на нашій дамбі? Мабуть, ті, хто їздять, бачать, да, що від повороту на Власовку ремонтують дорогу. 28 мільйонів. От ми потратили 6 мільйонів по місту Світловодськ, це зробили багато доріг. Там 28 мільйонів. Вибачте, це наші з вами кошти. От ми збираємо кошти не тільки до міського бюджету, до державного також. А потім отаким чином розпоряджаються наші з вами кошти. Я категорично проти такого підходу.
От ми по факту закінчили ремонт доріг десь в листопаді, да, всередині. Перед початком уже поганих погод. І фактично в цьому році я можу сказати відповідально, що ну не можу сказати, що ні одна копійка там, може десь і трохи пішло. Але основна маса коштів, основні кошти, які були витрачені, то вони витрачені на користь міської громади. І такі наміри і на наступний рік. І дуже сподіваюся, що ми зможемо залучити в наступному році, нам обіцяють, кошти на капремонт Приморської вулиці. Це від початку аж сюди до Камілота, і ми зробимо капітальний ремонт. І дуже сподіваюся, що щось вдасться. В цьому році, який закінчується, ні копійки з державного бюджету на ремонт доріг ми не отримали. Отримали кошти на Приморську 24, ми її закінчуємо зараз. Це укріплення будинку. І отримали кошти на інфекційне відділення лікарні. Теж ми до Нового року ці кошти освоїмо і закінчимо. Оце така ситуація. 30% вже освоєно коштів за інфекційне відділення. Можу сказати, 60 буде до кінця тижня. І до кінця місяця ми кошти всі освоїмо. Тому роботи ведуться, ми контролюємо. Ми впевнені, що інфекційне відділення у нас буде сучасне. Олександр, ще є що сказати? Що цікаво, кому що скажу. Ну, дійсно. Розсмішив, да? Вчора на сесії сиділи, сміялися. Ну, якщо цікаво, розкажу. Те, що рік назад міська громада обрала владу. Влада – це міський голова і депутати Світловодської міської ради. Світловодська міська рада, як найвищий повноважний орган, сформував виконавчий комітет і фінансує з міського бюджету, я підкреслю, фінансує, органи виконавчого комітету і посадових осіб, які... Я перепрошую, не фінансує, а розподіляє кошти, які зібрав виконавчий комітет. Давайте бути точними вже в оцінці. Добре? Я перепрошую, що вас зупинив. Міська рада фінансує... Розподіляє. Добре. Ну, потім наступного разу поспілкуємося. Я бачу свою промову, як я її бачу. Якщо десь комусь не подобається мої висловлювання, можна іншим способом якось себе вести. Ну так, Валентин Валентинович? Жодного протистояння немає, а ми зараз починаємо з нічого говорити один одному ну, нехороші речі. Да? Я вам не говорив нехороших речей, хоча в мене були теж зауваження до ваших промов, і ніхто вас не поправляв. Я їх записував. Олександр, я ж поправив не по суті, а по... Ну це ваше бачення. Бачення. Ну, давайте ми подискутуємо потім. Якщо ну, будуть давай. Задавати питання журналісти, я поясню, чому така позиція. Зараз нормально. Так оце це, ні, це нормальний процес, абсолютно. Все прозоро буде. Давайте. Продовжуй. Давайте тоді мікрофон трошки далі. Коли мене сьогодні утром запросили сюди, зателефонували, сказали, що запрошують на зустріч з міським головою, тобто я не думала, що це буде прес-конференція, на зустріч з міським головою запрошуються всі керівники фракцій. У мене таке прохання, зокрема до міського голови і на подальші зустрічі надалі, трошечки якось планувати подібні зустрічі з головами фракцій і взагалі, тому що ми всі розуміємо, що абсолютно всі люди ділові, у всіх якісь заняття, і, ну не заняття, а є робота, якась відповідальність. І змінити взагалі плани протягом 3 годин для того, щоб прийняти участь в якомусь обговоренні, в зустрічі, дуже складно. Тобто, ну, трошечки враховуватись якийсь тайм-менеджмент і депутатів, і людей, яким призначаються зустрічі. Тому що останнім часом, зокрема, в соціальних мережах, я б так сказала, ведеться політика професійної дискримінації депутатів, що депутати повинні негайно там бігти, кидати все, або, наприклад, якщо людина працює, лікарем, вчителем, заправником, вона не може бути депутатом. Адже, вибачте, лікар не може
покинути пацієнтів, хворих і протягом 3 годин там з'явитись на позачергову комісію, там на термінову зустріч і потім говорити, що подивіться, депутати не з'явились, вони нехтують інтересами громади, вони не приймають участь у там засіданні комісії, засіданні сесії, але депутати так само відповідальні і на робочому місці, і перед громадськістю відповідальні, і вони вони, зокрема, я про себе говорю, що планую свій час, якого повинно вистачати на все. І, до речі, на одній з прес-конференцій мене здивувало, що ви, зокрема, не зреагували на те, що одна людина говорила про те, що якщо ти заправник, то чого йдеш в депутати? Вважаю, що депутатами повинні бути звичайні люди, і заправники, і лікарі, і врачі, а не лише керівники підприємств, не лише великий бізнес, які, будучи ідучи у владу, депутатами будуть вирішувати свої власні інтереси. І тут я хочу, щоб ви, зокрема, вашої підтримки в цьому питанні. Щодо підготовки сесій, підготовки роботи комісій. На жаль, зокрема, щодо останньої комісії, то бюджетна комісія відбулась позавчора, але на вечір, напередодні комісії, документи не були роздані. І коли за 5 хвилин до 17-ї, до 5-ї години вечора зателефонували, сказали, можете прийти і отримати документи, я говорила, що я не можу з'явитись, будь ласка, чи є можливість переслати мені електронною поштою? На жаль, такої можливості не було, тому що в електронному вигляді документів немає. Ми живемо в 21 сторіччі, і тому для депутатів можна створювати електронну розсилку, для того, щоб вони не бігали за кожною бумажечкою в апарат, для того, щоб опрацювати ці документи. Зокрема, наприклад, сьогодні 8 грудня, 22 грудня у нас чергова сесія, і за регламентом за 2 тижні повинні бути роздані всі документи депутатам. Сьогодні 8 грудня, і крім розкладу роботи комісій, жодних проєктів, жодних документів на сьогодні немає. Тому прошу звернути вашу увагу. Адже, вибачте, депутати не просто так прочитали, не розібрались, підняли руку, проголосували. Це дуже серйозні питання. Це і розподіл землі, це серйозні бюджетні питання, з якими, опрацювавши, отримавши оці документи, я, наприклад, не погоджуюсь. На жаль, я не змогла прийняти участь у роботі бюджетної комісії. Вважаю, що рішення цієї комісії не були легітимними, тому що участь у голосуванні приймало лише 3 особи з 7. І у мене будуть зауваження до цього бюджетного розподілу, пропозиції до цього бюджетного розподілу, коли відбудеться, зокрема, сесія. Не можна за одну ніч прийняти рішення, передивитись, там погодитись, не погодитись. У мене будуть власні пропозиції щодо розподілу тих коштів, які отримали внаслідок перевиконання бюджетів. Це дуже серйозні питання, і там за одну, там 2 таблички опрацювати. Да, 2 таблички, але з ними можна погодитись, можна не погодитись. Ці таблички на якійсь підставі, ми повинні розуміти, що це там не з потолка взяті цифри, а чому саме на цій статті. А я вважаю, що доцільніше було б інакше, це все повинно бути обговорюватись. На жаль, навіть на сьогоднішній день в відкритому доступі немає можливості вдалі. Я дуже багато чую про відкритість, про прозорість, але хотілося б це бачити не просто на словах і не повторювати відкритість, прозорість, а ну, якось реалізувати практично, не просто відеотрансляціями, а докладати ще до цього якийсь зусиль, зокрема, і у виконавчі дисципліни при підготовці документів, проєктів на розгляд сесії і так далі. Ну, це щодо питань відкритості. Дуже часто, спілкуючись з громадою, я хочу, зокрема, звернутися до звичайних громадян, коли я спілкувалася з виборцями, то почула, що, ну, як же, ви отримуєте заробітну плату, гроші по 7 тисяч. Я кажу, а звідки така інформація? Ну, міський ж голова говорить, що там ви відпрацьовуєте кошти. Так я хочу заявити, що депутати міської ради не отримують ніякої заробітної плати. Якщо йде якась інформація про отримання там кимсь коштів, то я вимагаю, щоб називали конкретно ці прізвища, якщо вони дійсно є, а просто так кинути там якісь звинувачення у бік депутатів, ну, я вважаю, що це, вважаю це за наклеп. Або з прізвищами, або, ну, не говорити
бо це принижує і честь, і гідність депутатів, і ставлення до депутатів, і так далі. Ну, і що стосується порозуміння депутатської гілки, ну, не гілки влади, а, зокрема, депутатського корпусу міської ради і міського голови. Хочу сказати, що необхідно чути один одного, слухати пропозиції один з одним. Якщо ми призначаємо зустріч, домовлятись, адже у нас не абсолютна монархія, ми повинні спілкуватись і знаходити консенсус навіть у тому, коли зробити зустріч, коли зробити позачергову сесію. Ну, тому що депутати також люди, і ну, якщо немає такого консенсусу, тоді хоча б намагатись дотримуватись елементарних правил і регламенту, який надасть нам можливість ну, цивілізовано, нормально працювати надалі. Дякую. До мене були питання. Чи це був виступ? Ну, це пропозиція, і ви почули дуже. Якщо я почну домовлятися з депутатами, коли провести сесію, ми ніколи її не проведемо. Мова йде про позачергові сесії. Я розумію, що є екстрені випадки, але коли мова йде там не про екстрені там випадки, ми можемо, наприклад, зібратися розподілити бюджет там. Опрацювали документи, через 3 дні опрацювали нормально бюджет, вирішили всі питання, які вимагаються. Дякую, Оксана. Я вас почув. Дивіться, я пройшов певний шлях уже в роботі на посаді міського голови. Я зараз буду опиратись тільки на букву закону. І згідно статей закону про місцеве самоврядування я буду вчиняти. До мене 2 дні назад чи 3 дні назад прийшли 3 депутати. Секретар Світловської міської ради прийшов Мисько і прийшов Кучурний з оцим от повідомленням, яке я зачитав. Я не буду зараз зачитувати, хто я підписав. Але мотиваційна частина цього повідомлення була слідуюча, щоб сесію провести не 7, а 9. Я кажу, ми вже дорослі хлопчики і будемо діяти тільки згідно закону. Це мої повноваження проводити сесію, призначати на який день. От згідно закону. Я не кажу, що там це я буду впертий і тільки я. Але я визначаю з певних моментів, що на сьогодні буде найдоцільніше. На що мені пробували полювати, що згідно статті такої, то за підписом 1/3 депутатів ми мусимо скликати сесію. Так, якщо міський голова не скликав її на протязі 2 неділі, тоді ми мусимо, депутати можуть самі скликати сесію. То завтра сесії не буде, тому що я в відрядженні, це перше, друге, там є ще певні моменти. Сесія буде 13-го вівторок. Але не провівши її 7-го, ми значно ускладили роботу головних розпорядників бюджету. Рік закінчується. З приводу бюджетного процесу. У нас по регламенту за скільки? За 10 днів, Юрій Олександрович? Чи за скільки подаються проекти всі? Ну, підскажіть мені, будь ласка. За два тижні. Дивіться. 22-го у нас буде сесія чергова. На цій сесії ми мусимо прийняти бюджет 2017 року. Якщо ми не приймаємо на цій сесії бюджет 2017 року, що буде відбуватися? Ми будемо жити по 1/12. Світловодська міська громада і головні розпорядники. І повірте, що тоді буде колапс. Якщо ми зараз в цій ситуації будемо йти чітко по букві закону, ми не приймемо бюджет, я це бачу. От 7 числа виступала Дика, заступник керівника фінвідділу, і доповідала там присутнім, що я подавала пропозиції, я доповідала, як я зрозумів, за 3 дні, за той термін, який передбачається законом. Але, на жаль, ми не провели вчора сесію, ми рішення не прийняли, на жаль. Будь ласка, хто мене? Тут є депутати, присутні. До речі, хотілося спитати. Ну, ви кажете, що хлопчики зібралися. Ну, прийшли до вас ці хлопчики. Чому б не погодитись на 9 число? Ну, тоді всі зібралися і було б якось.
9-го в мене заплановано відрядження до Києва, давно заплановано, на зустріч з Кличком, який є головою Асоціації мерів міст України. Там питання дуже серйозні. Якраз питання використання оцих от коштів європейських грантів. Шановні друзі, щоб щось робити в місті, треба розуміти, куди йти і куди вести міську громаду. От я перший рік тільки навчався. Я не знаю, як оцінить мою роботу міська громада. Я звітував 12 листопада в Палаці культури. Ну, вибачте, я не почув там багато критичних слів в свою адресу. Це по факту. І я кажу відверто, щиро, що рік я віддав на служіння міській громаді. Вибачте, в такому дерьмі я не був ніколи. От моральне дерьмо. Тому що навколо себе я завжди формував, знаєте, кажуть, подобне притягує подобне. Була певна корпоративна етика, були правила. Якщо хтось дозволяв собі лишнє, я, вибачте, міг вивести його на двір і там сказати, так, от ми вдвох, давай зараз, я тобі заїду, ти мені заїдеш. Те, що сказав Черечанський з приводу дуелів у 19 віці. Да, тому що деякі депутати собі дозволяють хамство. Навіть на останній зустрічі молоді депутати. Та не хвилюйтесь, в мене і без Кличка вистачить. І сил ще, і вміння і захистити. Я просто не перехожу певну черту. Я, виступаючи на початку нашої каденції, сказав, що в міській громаді поталанило, що прийшли нові депутати. Нові. Ота стара каденція, я залишаюсь при цій думці, що тоді не відбулася б реформа і не змогла б громада мінятись і розвиватись. Андрій Васильович, можна питання? Да, то може виступити. Ні, прошу. Питання просто таке заперечення. Будь ласка, як голова фракції «Об'єднання самопоміч», хотів би наперед сказати, якщо формується якась комісія, така, як була в випадку з Калачем Миколою Івановичем, будь ласка, ставте до відома голову фракції. Мене тільки поставили не до відома, чи до відома вже тоді поставили, коли вже була людина виділена. В нас все вирішується на осередку, також на фракції, і тільки колегіально ми приймаємо рішення, делегувати нам депутата в цю комісію чи не делегувати. Будь ласка, дякую. Цієї комісії я ще раз проговорю. Значить, на зустрічі було декілька, скажімо так, критичних дуже зауважень в адресу працівників виконавчого комітету Світлоцької міської ради. Якщо ці зауваження підтвердяться, то я вимушений буду прийняти дуже серйозні заходи дисциплінарного характеру. Тому що ті моменти, які були проговорені, от що з вини Калича звільнилась Душненко і Меркулова, да. От що він їх кошмарив так, що як професор Моріарті, що вони звільнились. Розумієте чи ні? Це дуже серйозне звинувачення. І звинувачення в адресу Нестеренко, що вона блокує реформу ЖКХ в частині створення ОСББ. А це якраз моя лінія і моя політика, щоб провести максимально швидко реформу, передати в господарювання будинки і там, щоб мешканці себе відчували господарем. Я вам вдячний за вашу пропозицію. На майбутнє, якщо будуть створюватися такі комісії, то ми це все будемо враховувати. Тому що ви розумієте, я розумію. Що зараз буде куча негативу і з приводу комісії. Чому? Роботи комісії. Я думаю, що я, наприклад, хотів би, щоб таке рішення надалі приймалося у нас комітеті. По створенню комісії? Ну, це повноваження міського голови і право по закону створювати комісію і розслідувати ці факти. От дивіться, я ж не кажу, що мене там комунікації депутатів якось призвели до цього, до створення комісії. Я кажу, що навпаки, інформація, яка прозвучала по відношенню до Калича, до членів виконкому і Нестеренко, ви примусили мене створити комісію, по факту взнати обставини. Чи дійсно Душненко звільнилась із-за Калич? Якщо так, то Калич, ну, мінімум отримає догану, а то буде звільнений. Це як мінімум, розумієте? Олександр, у вас питання? Ні, я хочу доповнити. Будь ласка. Без сміху попрошу. Ну, дійсно, коли в депутатському корпусі і взагалі в цьому будинку виникла серйозна напруга, не знаю, ким створена, але виникла серйозна напруга. І міський голова дійсно запропонував, каже, давайте починаємо відлік часу з нового чистого листа і зберемося з депутатами без
журналістів, без камер. І на чистоту поговоримо, як виходити з цієї ситуації. Прекрасна ідея. Зібралися депутатський корпус, хто міг, хто не міг, хто хотів, і говорили. Настільки спокійно, толерантно депутати, які були, і давали оцінку, на що вони мають право, працівникам виконавчих органів, які, я знову повторю, створила Світловодська міська рада. Світловодська міська рада не тільки може контролювати, а й зобов'язана контролювати той орган, який створила, і який фінансується за кошти місцевого бюджету. Ну, дійсно, поговоривши, прекрасно зрозуміли деякі висновки, що можна зробити краще, що можна зробити іще краще, які питання можна відкласти на потім, прийшли якусь висновку. Хтось побачив в цих пропозиціях і в оціночних судженнях депутатів підозру або якісь наклепи і підговорили або порадили міському голові видати розпорядження, яке от в мене є. До речі, на усно було запропоновано мені, як секретарю ради, очолить комісію, створену на підставі розпорядження міського голови. Я зауважив, говорю, що якщо таке розпорядження буде, я спочатку вивчу його зміст, подивлюсь, наскільки він відповідає законодавству, наскільки будуть результати висновки цих комісій, і прийму рішення. Але дійсно міський голова зробив зважено, призначив голову комісії Балюк Олену Вікторовну. І три доби, я вам скажу, коли я не зайду до першого заступника, який має і формувати бюджет наступний, і багато питань нагальних, на неї переклали питання навіть в галузі ЖКХ, вона спілкується по телефону з депутатами і змушена, бідна, до 8 числа подати якісь висновки. Я вчора змушений був письмово написати отаке повідомлення на адресу Балюк і міського голови. Чітко, в якій площині законодавчої воно є. Щоб далі не запутувати людей, депутатів, і щоб вони не робили деяких кроків, які вони не потрібні робити і не зобов'язані. То тут інформація такого змісту. Відповідно до витягу з протоколу Балюк ОВ запропонувала звернутися до депутатів, в тому числі й до мене, надати письмову інформацію на підтвердження фактів, заявлених з приводу звинувачень Калича у звільненні працівників апарату міської ради Душенко та Меркулової. Я чітко цитую те, що написано в цих документах і є. В зв'язку з тим, що я маю лише середню освіту, не зовсім розумію, яким органом та на якій підставі, яких законів я маю давати письмову інформацію в термін до 7.02.16 року. І що мені буде за того, коли я, наприклад, їй не дам цю інформацію? Що з мною станеться? До сьогоднішнього дня мені не пред'явлено підозру про вчинення злочину. Я не є не тільки відповідачем, навіть стороною по судовим справам, чи Душенко, чи Меркулова, чи Калича, а навіть з інших судових справах. Як депутат та посадова особа, я маю діяти в спосіб, передбачений 19 статтею Конституції України та законів України. От виходячи з викладу, я написав, та складністю вирішення поставленої задачі з метою недопущення мною перевищень повноважень, просив вас всіх, які були в цьому, письмово надати, детально роз'яснити, сказати пункту, статтю закону, чи зобов'язаний, відповідно закону України, про статус депутата міської ради, Конституції, подавати письмову інформацію працівника виконавчих органів влади, створеної відповідною радою. Поставив підпис і дату. Але, до речі, в мене не з того дня, коли створена була комісія, не до сьогоднішнього дня, на які комісії не усно, не письмово не запрошували. Я просто хотів, щоб ми дійсно займалися роботою, а не розборками. Якщо дійсно хтось когось образив публічно, от є всі варіанти цивілізовані, а не такі, як там десь там в 19 віці. Ми, слава Богу, це пройшли, і дійсно є усі механізми для врегулювання питання. Ми втрачаємо час. У мене є ще деякі зауваження про підготовці. Я перепрошую, це в документах оцінниками сподалися? Звісно, і вам в тому числі Балюк. Да. Ну там же в нас є сам пропускник, який пускає, який документ вони пускає, щоб ми там відчуваємо. От дивіться, ну так я. Мною, як депутатом Світловодської міської ради, який теж формує, сприяє формуванню порядку денного, був поданий і зареєстрований проєкт рішення на наступну сесію. Вже, як ви кажете, прошу
юридичний відділ, щоб поставили позначку про те, коли вони що отримали, і, тому що вже так виходить, що десь щось губиться, що не надається, сроки пропускаються. І от дійсно юридичний відділ, от тут мав би написати, чи він погоджений з цим проєктом рішенням, чи ні. Тому що до неї подана і пояснена записка з посиланням на законодавство в тих межах, яких я розумію, і скільки мені вистачає моєї освіти чи освіченості. Юридичний відділ не написав жодного зауваження по суті і по тим питанням, які порушуються в порядку, в цьому порядку рішення, в проєкті рішення. Але написав про сроки, якісь терміни, в який час треба подавати. От мене знову цікавить робота нашого юридичного відділу. Він має поставити, або цей проєкт рішення відповідає до законодавства, і там воно під відом чи підлягає розгляду міської ради, або ні. А не ті інші якісь додаткові аргументи для того, щоб зробити протидію. І от у нас дійсно тоді виходить, що міська рада, за мене Оксана Івановна сказала все, що я хотів, от, якось вона мені допомогла, в неї набагато краще це виходить, тому що, мабуть, і депутатам наболіло. Хотілося б оцю атмосферу поставити в нормальне русло, тому що, знову повторюю, що найвищий повноважний орган – це Світловодська міська рада. І з цим треба рахуватися. І дійсно, якщо ви кажете, що завтра будете відрядження, мені вже два депутати дзвонили, що ми готові розблокувати процес і прийняти Валентинович, ви ж набагато виходніше, чим я. Розблокувати процес, не перебивайте, так? Да? І дійсно, комісія бюджетна не розглядала ці перерозподіл фінансів, тому що в них не було відповідно кворуму. Просто вони вивчали, дивилися, але не є рішення комісії бюджетної правомірної. До чого я веду? Що якщо навіть ви були колись в лікарняному і не було заступників, це не стало перешкодою задля роботи Світловодської всього цієї нашої команди. Що саме? І виконкоми проводилися, і зібрання, і наради, і сесії в тому числі. То якщо завтра, наприклад, збираються депутати, і вони вже готові пройти цей шлях по тим, то яка є перешкода за вашою відсутністю провести сесію? Є перешкода. Ну, це ваша думка. Ви сказали, що комісія не зібралася, не вирішила. Давайте завтра сьогодні зібрати. Повному складі. Ну, ваше питання я сприйняв. І ще один момент. Дякую. Можна я закінчу? Ви задали питання Вадиму Івановичу? Ні, я йому не задавав питання. Яка є перешкода? Я не задавав вам питання. Я закінчу і будете потім далі. Ви ж задали питання. І дійсно дуже такі серйозні досягнення, які якимось чином собі до себе відносить виконавча влада. Але ж що я хочу сказати? Тільки завдяки тим, що виборці звертаються до депутатів, депутати готують депутатські запити, попрацюють в комісіях, шукають способи, методи фінансування на виконання цих запитів, зроблені пандуси і зроблені міжбудинкові проїзди, зроблені турнікети. Не Анна Андреєвна ходила, асфальтик кидала, а виконавці робіт, яким проплачено було за кошти міського бюджету і розподіляли ці кошти депутати. То тут я просто хотів сказати, щоб дійсно зважали на те, на цю роботу на громадських засадах дуже серйозно, яку робить депутатський корпус. От. Щоб ми якимось рахували і розділяли усю радість і відповідальність порівну. Дякую. Да. З приводу, що нам заважає? Закон про місцеве самоврядування, який чітко розставляє все це. Повноваження міського голови, повноваження секретаря, повноваження депутата. Я не буду цей закон далі розказувати, відповідаю. Згідно закону про місцеве самоврядування, коли міський голова на лікарняному, він підписує розпорядження, де функції голови Світловодської міської ради передає секретарю, якщо то є, якщо нема комусь депутатів, а функції голови виконавчого органу влади передає одному заступнику. Той на це питання. Друге питання. Я коли розказую про те, що вдалося нашому місту, територіальній громаді, я завжди кажу ми, депутати. Я ні разу себе не дистанціював від депутатів. Я кажу, що дійсно, я дуже вдячний депутатам, які активно приймають участь в роботі, які сьогодні знайшли час, які вчора знайшли час. І я не відкрию нікому тут новину, що скажу, що є ще певні сили, які пробують ситуацію зберегти попередню. Коли, на жаль, міські голови не були
вільними в прийнятті рішень, коли ними крутили просто, і фінпотоки просто направлялися. Я можу сказати, що за цей рік близько 20 мільйонів додатково надійшло до міської громади. І це якраз досягнення депутатського корпусу, виконавчого органу влади. Це по факту ті цифри, які я можу озвучити. Оце якраз ціна питання, чому все відбувається на сьогодні. Але у громади буде воля, в депутатському корпусу буде воля і розуміння, і бачення ситуації. Дуже швидко ми це все переламаємо і підемо далі. Разом з міською громадою. Андрій Васильович, прошу. Как раз я хочу поговорить по поводу комиссии. Тут какие-то мне вообще непонятные манипуляции, потому что что такое вообще депутатская деятельность? Депутатская деятельность – это что у депутата есть полномочия контролировать исполнительную власть, понимаете? Мы ее назначаем, мы ее можем снимать. И когда было на собрании высказано депутатами, что есть определенные причины, которые есть в исполнительной власти, которые мешают двигаться нам вперед, а вы присутствуете все на сессиях и видите, что каждую сессию поднимается Нестеренко уволить, Калыча снять и так далее, и так далее. И это вот давайте поспорим, что на следующей сессии это опять поднимется. То это естественно, что если есть такой у депутатов запрос, то создается комиссия и разбирается в этом, чтобы или поставить точку, или действительно наказать тех, кто действительно мешает двигаться вперед. Это нормально. Это как, например, я писал запыт, что, например, у меня, если шло в предвыборных обещаниях, что надо улучшить, чтобы наши детки лучше питались, то что для этого надо? Чтобы я написал запыт, что вот здесь вот я вижу проблему, чтобы потом была создана комиссия, потому что, что у депутатов есть полномочия, например, добавить деньги на питание, есть полномочия еще назначить какого-то человека, чтобы он контролировал, так далее, и так далее. Но прежде чем это сделать, нужно сначала понять, насколько эффективно все тратится. И я по наивности думал, что чиновник, наоборот, заинтересован в том, что он покажет, насколько он эффективен, мы скажем, молодец, сдадим ему грамоту, и, в принципе, начнем выделять больше денег, чтобы оно двигалось вперед. По-другому это не работает. Так же и здесь. По-другому без комиссии ничего не работает. Должна была создана комиссия. В принципе, я, когда узнал, что я в этой комиссии, на первом же заседании, это можно посмотреть, как велось это заседание, тут же мы с депутаты, предложили, чтобы обязательно были, это можно проверить, все лежат бумаги, вот, чтобы обязательно были со всех фракций были представители. Потому что давайте уже действительно это разберемся. Если есть факты, то давайте действительно эти факты разберем, оприлюдним и на этом поставим точку. И я вдруг удивился, что, например, такое пошло сразу противостояние. Что все депутаты, начиная от того, что даже в Фейсбуке начали врать, что им не звонили, до остальных людей, которые просто боятся прийти на эту комиссию. В чем проблема-то, я не пойму. Действительно, давайте закончим уже с этим. Если там есть кого наказывать, давайте мы покажем это и накажем. Это по-другому мы не исправим положение. К сожалению, депутаты все это восприняли, то есть то, что надо написать письменно, ну письменно мы же запыты пишем, никто же не говорит, что это нельзя этого писать. Напишите, покажите, что здесь действительно неправильно, мы пытались связаться с теми, кого уволили, потому что действительно это проблема. Если это есть проблема, то ее давайте решим. Вот и все, чем должна была заняться эта комиссия. Андрей Васильевич, никто не заперечує написати. Хотілося б знати, на підставі якогось пункту, якогось закону, що це вимагає від депутата письмового пояснення. І все на всього. Да, от, пожалуйста. Закон про людську гідність просто. Про людську гідність. Коли є звинувачення, це відповідає. Ну, кстати, це юрист лучше ответить. Шановні колеги, Черечанський Ярослав, депутат Світловодської міської ради, голова комісії з питань законності. Шановні колеги, ну, скажу так, що я перед вами депутат єдиний, який мав, ну, один з небагатьох, який не пропустив жодної сесії міської ради, хоча також я і працюю, і також є дійсно певні накладки, але я стараюся, як то кажуть, викрити свій час, щоб бути на всіх сесіях. З приводу того, яким питанням, у нас багато колег, навіть деякі мешканці міста кажуть, от у вас там з деякими колегами-юристами відбуваються там певні такі поєдинки. Я не вважаю, що це поєдинок, тому що я кажу так, що якщо ви вважаєте, що я кажу неправду, я завжди, якщо я кажу щось, я тобі даю якесь посилання на якийсь нормативний акт, на якусь рішення і так далі. Я от зачитав. Якщо ви вважаєте, що це не так,
вибачте, схопіть мене за руку, почитайте, сказали, отут ти, Черечанський, не там щось кому поставив, або крапку, або ти щось і сказив смисл нормативного акту. Тому я завжди, коли в своїй діяльності, спираюся на те, що вона повинна відповідати нормам закону. Так от, я хотів просто уточнити деякі тут ось просто питання, на підставі чого. У нас же ж є профільний закон і про місцеве самоврядування в Україні, і про статус депутатів місцевих рад. Так от, я спеціально для Юрія Олександровича, тому що от ви запитали, на підставі чого. Юрій Олександрович, я от спеціально вам подарую. Стаття, це витяг закону про статус депутатів місцевих рад, 18 стаття. Дивіться, це у нас стаття, депутат місцевої ради зобов'язаний. І є певні там, от, додержуватись Конституції, брати участь у роботі ради, третій пункт, виконувати доручення ради, її органів, сільського, селищного, міського голови чи голови ради, інформувати їх про виконання доручень. Я тут хотів би таку свою застереження. Ні, так, Юрій Олександрович, ви сказали, на підставі якого нормативного акту, так от ми вже з вами домовилися, що це 18 стаття. Ні, покажіть тут мені оці документи, які підготовлені умними, розумними людьми, завірено. Покажіть. Ні, ну, я Юрій Олександрович, ви ж сказали, що по вашій... Так, да. Конференція, так, тому я хотів би, я ще, Оксана Івановна, я... Не переходите на формат балагану, пані Шостанта. Шановні журналісти, я хочу зараз, Оксана, я перепрошую. Я хочу звернутися до вас. Вадимович, ну, дивіться. От мене часто не звинувачують, що ви перекручуєте, ви передьовуєте. Я терплю. Я тост також. З приводу вашої колеги Абрамкіна, Юлі, приходить на комісію, і її нагло викидають з комісії. Юля, підтвердіть, будь ласка. А що це було за комісія? Розкажіть, будь ласка. Розкажіть, ну, щоб ми знали, заходи, яка комісія. Заходить ваш колега журналіст, заходить з камери. От я ж кажу, що наша сила в тому, що ми відкриті і ми показуємо все абсолютно. Я готовий відповідати на любі запитання, самі незручні, але в коректному форматі. В форматі Балагана-Паніковський, тих, хто такі, спілкуватися не буде. Ні журналістами, ні з депутатами. Інколи наші спілкування з депутатами переходять на такий формат. Мене можуть не дослухати, перебити, звинуватити. Я не хочу в такому форматі спілкуватися. Так от, якраз на одній з комісій її викинули фізично, взявши і просто прибравши з приміщення. Ну скажіть, будь ласка, це нормально? Ви як журналіст? Комісію треба було створити, розслідувати, покарати. Та питання ж не стоїть покарати, питання знати по суті, що відбувалося. Ні, ну я інколи... Дивіться, я по суті великий демократ, але я розумію, коли Сталіна, давай ж мене розстріляти. Дійдіть і покарайте. Дозвольте, я поясню, так? Да? Та я ж... Тут мають всі слова, прошу. Озвучили, вибачте, озвучили питання, що Юлю образили. Дійсно, на одній з комісій не пробували не допустити до роботи. Вона прийшла з апаратури, трошки там не спізнилася. Але я втрутився, кажу, ні, у нас відкриті комісії, знімайте. Працюйте, і комісія далі продовжує роботу. Вона знімала і все виклала в Ютубі, як вона є. Так що тут вам неправильно проінформували. Був трошки момент, коли вона спізнилася, але вона далі працювала на комісії. Не про ту комісію. А про яку розкажіть хоч нам? А про ту комісію, яка збиралася о 5-й годині вечора, дві неділі назад, про яку було інформовано на трьох комісіях депутатських, що буде відбуватися комісія стосовно засідання комісії, яка перевірялася. Дозвольте, я поясню. Да. Дійсно, у нас було звернення працівників Слоспобута, хотіли зібратися в першій кімнаті з депутатами і провести не комісію, а збори. От. Але скільки прийшло дуже мало людей, і ці люди, які прийшли на ці збори, забажали, оскільки вони було 10 чоловік, їх звільнені з підприємства, каже, давайте, будь ласка, шановний секретар, після роботи зберемося в вашому кабінеті. Я їх запросив в кабінет після роботи, і ми почали спілкування. Юлію, нашого прес-секретаря, да, ми попросили з кабінету, оскільки це вже п'ятниця, кінець робочого дня, вже закінчився робочий день. Кабінет – це посадові особи, і це є зустріч з працівниками побуту, не яка комісія. Вони попросили самі люди це, ми вас толерантно не викидали нічого, попросили вийти, щоб вас не допитували далі, що там було і щось робилося. Вас же ніхто не образив, ні? Ну так у нас є знову комісія, суд. Є преса, є ж закон, де не можна знімати. В кабінеті можна не можна знімати тільки в себе в квартирі. Тому що мене попередньо запросили. О 12 годині дня мені відбувся дзвінок і сказали,
принципі, ситуація, відверто кажучи, була паршива. На красиво. Я в такій ситуації був уже не один раз, коли була попередня влада. Потім я буду ще. Мене звідти виганяв. Це було приблизно так, як це робили регіони. Давайте далі підемо. Відверто кажучи, я думаю, не цікаво мені. Давайте до запитання. Друзі, я до журналістів. Скажіть, будь ласка, хоч раз Козярчук когось не пустив, чи заборонив, чи не проінформував про зустріч? Я відкритий і готовий на любі незручні запитання відповідати. Я після того сам встав і пішов, щоб не розважав. І нам це полегчало. Я знаю, як я пішов, вам знову. Бо я для вас не бажаний. А оце ж в цьому питання. Давайте цю ситуацію закрити. Я хочу звернутися з приводу звинувачення Андрія Васильовича в тому, що було звернення, телефонували до голів фракції з пропозицією прийняти участь в роботі комісії. Значить, я в інтернеті бачила це розпорядження, воно було підписане міським головою, якщо не помиляюсь, 1 грудня чи 2 грудня. Там був склад комісії підписаний, але на той момент, коли це розпорядження було оприлюднено, ніяких пропозицій прийняти участь в роботі комісії не отримувала. І вже після того, як, невеличкий скандал виник з приводу цього розпорядження, вчора десь о 5-й годині вечора зателефонувала Олена Вікторівна і запропонувала прийняти участь в роботі комісії. Але на вчорашній день комісія повинна була вже сформувати висновки. Я, наприклад, не бачу сенсу взагалі в створенні подібної комісії, вважаю її непотрібною, тому я відмовилась вчора ввечері, тоді, коли вже результати по роботі комісії повинні були бути, приймати участь в роботі цієї комісії. Але заздалегідь жодних пропозицій там прийняти участь, щось там вияснити, ніяких не було. Оксана, як депутат. Почекайте, Оксана, ви на офіційному сайті Свердловської міської ради бачили? Ні. Але там стояла ваша печать, підпис. Ви таке розпорядження бачите? Можна ви? Да. Дивіться, я думаю, тут немає ніяких проблем. Якщо у деяких депутатів не буде згодні з висновками комісії, нема проблем. Значить, у нас на початку кожної чергової сесії є такий період, коли ми виступаємо заяви. Він виступає з заявою, каже, я не довіряю, пропоную створити комісію депутатську, депутатська створиться, і все буде швидко вирішено. Давайте підемо далі. Це дуже правильний шлях. Тому давайте зараз це не обговоримо. Можна я відвечу? Не подобається, відвечу. Дійсно, правильно Вадим Іванович сказав, що це таке дрібниця, таке воно дурне, що ми говорили. Питання вже додому треба. До речі, пропоную на майбутнє. Нас запросили на прес-конференцію. Додому треба, це ж не значить, що це... Ви говорите журналістам і дітям. Давайте про комісію завершимо. Шлося про Степанця. Мені сподобалась колега, вона сказала, більше ніколи не буде без обговорення включати додаткові питання. Вадим Іванович, я зібрав прес-конференцію, давайте тепер я буду вести. Щоб не було емоцій, не було нічого. Хочу зробити пропозицію надалі при організації подібних прес-конференцій. Повинен бути якийсь прес-реліз із визначеним часом і повинен бути особа, яка буде вести цю конференцію і надавати слово відповідно і засобам масової інформації, і особам, запрошеним на конференцію. Тобто якийсь регламент часу, прес-реліз конференції повинен бути заздалегідь. Оксана, приймаю зауваження на свою адресу. За добу я буду інформувати всіх присутніх. За добу. Я перепрошую, що сьогодні так оперативно це було зібрано. Воно виникла необхідність з приводу певних тут перемовин, депутатських звернень, повідомлень. Це йде певна, скажімо так, гра. Гра на нервах, відбудеться, не відбудеться. От навіть пропозиція Олександровича завтра провести за головуванням секретаря, так розумію, так? Ні, ви неправильно зрозуміли. Я спитав, які є перешкоди в тому, що якщо така ситуація складеться, які в цьому перешкоди? Все на все. Відповідаю, перешкод немає, є повноваження міського голови. Голови Світловодської міської ради. Прошу. Валентина Валентиновичу, на минулих пресових конференціях ви також багато говорили про проблеми у сфері освіти Світловодську, зокрема про те, що комісія, створена за вашим розпорядженням, яка перевіряла це управління на наявність порушень, виявила численні серйозні порушення. Також з ваших уст прозвучало, що
з цього самого управління були вилучені деякі документи, копії, передані у правоохоронні органи і мають відбутися судові справи, які, і, ну, так би мовити, дадуть оцінку цим діям управління, начальника і так далі. Тож питання, які є зрушення у цих справах? Що відбувається сьогодні? Так. Дякую. На сьогодні є висновки фінінспекції, потім по процедурі. Є кримінальна справа на сьогодні, яка ведеться, яка ще не закрита, яка йде. Є висновки фінінспекції. Я фінінспекція, в якому пунктом 3 прописано міському голові розглянути перебування керівника управління на своїй займаній посаді. Далі, по процедурі управління поліції, акт фінінспекції передає в експертизу. Економічна експертиза – це вже експертний підрозділ при управлінні поліції. От зараз якраз проходить цей процес. Коли будуть висновки вже експертної оцінки поліції, експерта, потім слідчий буде вчиняти слідуючі дії. Що там далі буде відбуватися, я зараз не можу спрогнозувати. Процедура слідуюча. Або кримінальна справа буде закрита, або буде вже оголошена підозра конкретної особи. Що можу сказати вам з приводу судових наших перипетій і проблем? В грудні 15-го року я написав першу заяву про скоєння злочину на світлого побуту. До мене прийшли представники колективу з скаргами, що у них є бачення, що попереднім керівництвом вкрадені певні технічні засоби, вкрадені кошти, куплені автомобілі, куплений катер. Я написав першу заяву на обласну прокуратуру, на управління поліції. І от тільки зараз справа пішла до суду. За поданням Світловодсько-Знам'янської міжрайонної прокуратури, в інтересах громади, зараз справа передана до суду. І починається судовий процес. Дуже сподіваюся, що максимально швидко, при моїй підтримці чи при моїй наполегливості, ця справа буде розглядатися. Хочу вас запевнити, що якби Козярчук не їздив в Київ, то ця справа не попала б до суду. По суті справи, ви знаєте, що відбувалося, так? Чи поясните трохи? Поясню. Котельні, які належали комунальній громаді, були переведені в приватну власність. І потім закладені в іпотеку в банки, потім взяти кредит, і зараз вони не належать міській громаді. І от прокуратура, дослідивши документи, там теж є акт фінінспекції, зараз подала позов від прокуратури в інтересах міської громади. Процес почався, але пройшов цілий рік. Це при тому, що я разів по 10 був в поліції, прокуратурі, Верховній Раді і всіх кошмарів. Якби я ці дії не вчиняв, просто писав заяви, повірте, що вони там і лежали, в Кіровограді. Які питання ще прошу? Ну, ми заздалегідь знали, що буде прес-конференція, ви вже давно про це говорили, ми підготували питання. Значить, до нас часто звертаються мешканці міста стосовно порушення закону про звернення громадян. В цьому переконалися і ми особисто також. Наприклад, ще 26 березня 2016 року наш керівник телерадіокомпанії «Веселка» Гуртова Альона Васильівна звернулася до вас із заявою про договір оренди, так, нашого приміщення. До цих пір це питання не розглядалося на виконавчому комітеті. Так? Це перше. І друге, те, з чим ми особисто теж стикнулися, це 2 листопада ми подавали, говорили про те, що запит наш журналістський надавали до вас 2 листопада, і відповіді до цього дня до сих пір немає. Ну, тобто, мене більше цікавить не суть самого питання, ми не будемо на ньому зупинятись, тому що це дуже довго, так? А саме по зверненням. Чому так реагується? Ну, я скажу, і це не правда, що я не отримав ще ваше звернення. Якщо ваша ласка, запрошу зараз керівника ОРВІДу, він має це питання. Про
Друге листопада, те, що ще з 2 листопада. Ну, от як Юрій Олександрович сказав, сам пропускник, ну, мабуть, воно якось десь тут правда така є, тому що... Я не можу коментувати те, що я не знаю. Цей документ до мене не попаде. Я його не підписував, не розписував. Може, хтось розписав заступників, він зараз десь опрацьовується. Може таке бути теж. 2 листопада опрацьовується? Я не можу коментувати те, що я не знаю, напевно. Розумієте? Я хочу сказати, що за день у мене проходять там, ну, сотні документів, які я опрацьовую, підписую, розписую, відправляю. Це перше. Друге, ну, я думаю, що ніхто з вас мене не звинуватить, що влада зараз закрита. До мене приходять не в дні прийома люди, мешканці Світловодська, і якщо в мене немає нікого, вони заходять, я дав розпорядження секретарю, що якщо немає нікого в кабінеті, заходять люди, я з ними спілкуюсь, вирішую питання. Якщо в них є питання і вони бажають попасти до мене, секретар просить почекати, поки тут нарада чи якесь засідання, чи є мешканці. Потім заходять знову ж таки не раз в місяць, коли там прийом по особистим питанням. Так що якщо є питання, будь ласка, залиште чи залиштесь, і ми це питання визначимо, які там звернення. Стосовно договору оренди, ви також вирішите це? Стосовно договору оренди, там питання в Наумчика. Я втратив контроль над цим питанням, не знаю по суті. Там чи заборгованість була, чи що, я не знаю, не пам'ятаю. І ще, коли я вже дорвалася мікрофона, в мене одне єдине питання. Сміттєзвалище, те, що на Павлівці. Виключився мікрофон. Тому що ми досліджуємо цю тему, і ну, нас цікавить все таке. Питання по суті, мікрофон. Узаконено. Ми закінчуємо вже шлях. Так, вже працює. З приводу сміттєзвалища, вперше за багато років ми пройшли шлях, коли залишилось зараз підписати угоди, сміттєзвалище буде офіційно узаконене. Його де юре не було, сміттєзвалище. Де-факто воно було, де юре не було. Зараз ми закінчуємо. Підписується договір з Павлівською селищною радою, ми будемо сплачувати їм за оренду землі, там певну суму, і таким чином ми узаконимо це сміттєзвалище. Наступний шлях і крок – це кладовище. Ми розуміємо, що біля керамічного заводу вільні землі вже закінчуються. Ми зараз з Павлікою, знову ж таки, в районі полігону визначаємося вільну ділянку і теж будемо проходити шлях. Ну, знову ж таки, це якраз неугодна Нестеренко, яка виконує ці всі роботи. Які ще питання? Прошу. Як представник співзасновника СП того Світловодського, чи контактуєте ви наразі з новим керівництвом цього підприємства? В якій стадії знаходяться ці контакти? Гарячі, холодні вони? І з цього витікає ще одне запитання, як в цьому плані відбуваються стосунки між Світловодспобутом і Добробутом? Там відомо, що там страшніша заборгованість. Дякую за питання, дуже цікаве. Пам'ятаєте, може хтось бачив фільм «Покровські ворота», ні? Так там була одна фраза – високі отношення. Да? Відносини абсолютно офіційні, в межах визначених законом. У нас на сьогодні є певна пауза, навіть не пауза, а є розуміння в мене особисто, що ми мусимо пройти певний шлях. На жаль, не вистачило часу, щоб дійти до того, щоб повернути в 16-му році все майно до міської громади. На жаль, не вистачило. Моє бачення, і я тут на 100% не поміняю свою позицію, що таке підприємство, як Теплокомуненерго, повинно бути комунальним. Або тут повинен прийти інвестор, який на серйозних договірних умовах буде постачати тепло для міста, запропонувавши найкращі умови. І договір повинен бути жорстким і однобоким на користь міської громади. На жаль, з 2001 року громада дуже багато втратила. Дуже багато. І от на сьогодні, слава Богу, що в помешканнях світловочан є тепло, слава Богу. Ми проживемо цей опалювальний сезон.
моє бачення, що в частині господарства Світловодської громади для надання послуг теплопостачання треба зробити дуже багато. З 2001 року нічого не робилось, на жаль. От. Теплотраси зношені майже в ноль. Вони попередньо не утеплені. Там витрати до 50%. Це від котельні до будинку, от, на цьому відрізку, втрати колосальні. Що треба робити? Перше, кожен будинок мусить поставити лічильник. Тоді в частині видатків на кожну сім'ю витрати зменшаться вдвічі. От сьогодні добре, що держава там фінансує за рахунок дотацій. Ну, добре це тому, що вона відшкодовує частину видатків наших. Але якщо брати глобально цю ситуацію, то я вчиняв би зовсім по-іншому. Я робив би адресну дотацію кожному помешканню, тоді кожен власник утеплював би квартири, міняв би вікна, щоб зменшити видатки і таким чином якусь частину коштів зекономити. Ми б набагато швидше пройшли шлях, коли б ми перевели своє господарство на енергозберігаючі технології. На сьогодні ми вчетверо менш ефективні, ніж країни навіть Балтії. От на один квадратний метр там помешкання вчетверо менше витрачають коштів по факту. Не тепла, а коштів. Що Балтія, що Словаччина, що та ж Польща. Іншого шляху нема. Ми фінансуємо нашого сусіда північного, купуючи в нього газ. Добробут, так. Да. Ну, добробут. СП і добробут. Да, на жаль, по добробуту ситуація на сьогодні критична. От після голосування про початок опалювального сезону, яке відбулося на сесії, не пам'ятаю вже число, що там от, терміново за один день керівнику розпочати опалення, то навіть ті, хто сплачував за отримані послуги, зараз не платять вже. І зараз заборгованість росте колосально, там більше 3 мільйонів, якщо не помиляюсь. І це може призвести, от опалення по закону не може бути відключено до весни, але водопостачання може бути відключене, енергопостачання може бути відключене. От, на жаль, така ситуація. Безкоштовний буває тільки сир в мишоловці. До цього. А не може так трапити, що Світловодськ побут по суду забере добробут? Гуртожитки. Ну, дивіться, чому? Тому що вже ж був приклад. Може все. І от з 2001 року громада тільки втрачала. Ми втратили Леніна 94А, да? Це було, був гуртожиток жіночий радіозавод, який був переданий потім на баланс громади міста Світловодська, а потім він був втрачений за борги. І от таким чином це шлях Леніна, Героя України 67. Перший поверх Брагінський зараз відсудив, повернув назад, перший поверх. А він був теж забраний за борги Світловодспобуту. Оце ж може сам. І от таким чином от, підприємство, де засновник є дві бабушки з Кіпра, забирає, вимиваючи наше майно потихеньку. Я задам запитання, як громадянин, який так само, як всі інші, формують місцевий бюджет, дійсно хочуть подивитися, як він раціонально використовується. Що я маю на увазі? Ви дійсно правильно сказали, що якщо посадова особа в робочий час в Фейсбуці чи іншими займається речами, не властиві до його функціональних обов'язків, це не припустимо, це дуже серйозне порушення. Як ви ставитеся до того, що працівник виконкому, а зокрема відділу надзвичайної ситуації, дуже часто сидить вранці на ваших нарадах, який не є керівником підрозділу, ходить по інших кабінетах, інколи там дає поради депутатам, і я вважаю, що він не раціонально своїми діями робить неефективно свою роботу, не виконує. А він, мабуть, отримує зарплату в повному обсязі. Тобто, виходить, я як громадянин маю право контролювати всіх посадовців осіб і вимагати, мабуть, від органу законодавчої влади, законодавчої усунення цих порушень. От ваша думка з цього приводу. Дякую, Олександрович. Калич Микола Іванович, якого було зараз названо, є, крім того, що він є робітником служби надзвичайних ситуацій, радником міського голови. І робота на сьогодні, робота в місцевому середуванні є в більшій степені волонтерством. І от по факту сьогодні Козирчук доплачує працівникам, які біля нього виконують серйозні завдання, формування команди, певних моральних принципів.
вирішують серйозні питання, тому що питання, з якими я особисто і виконавча влада сьогодні пересікаються, вимагають колективного вирішення. От я сам нічого не зроблю без міської громади. І оці всі проекти рішень, коли прибрати Нестеренко, прибрати там аудит, потім були закиди на адресу Щербини, то я сказав, що в Версалі не можете замочити короля, мочіть його світу. Залиште одного короля, він буде тоді недієздатним. Це якраз ота мотивація. Я відповів на ваше запитання чи ні? Я не зрозумів відповідь. Я просто хотів би, як прозоро використовуються податки, в тому числі Калича Миколи Іванович. Отримує зарплату із міського бюджету, має ходити на роботу і ретельно її виконувати, а в цей час він займається іншими справами. Оце мене тільки цікавило. А те, що ви доплачуєте, це ваша справа, хоч там як... Пояснюю ще раз, що Калич Микола Іванович працює в підрозділі служби з надзвичайних ситуацій. Виконує всі завдання, які йому ставляться. Крім того, він працює не 8 годин на день, а працює набагато більше. Перебуваючи на посаді радника чи в статусі радника міського голови, а це законом дозволено, виконує багато завдань, які я йому ставлю особисто. Як раднику, людині, якій я довіряю, людині досвідченій, системній і моральній. З цією людиною я відпрацював 20 років. Я можу з ним піти в розвідку. І прийшовши сюди, я ламаю систему ту стару, що я сказав, що тут не було вільного міського голови. А були гвинтики в тій системі, коли місто розкрадалось по факту. Чи вам це не відомо, Юрій Олександрович? Відомо. Відомо? Ви проти того, щоб Калич тут наводив порядок? І ладно. Хай звільниться з надзвичайної ситуації, наводить порядок. Можна вам, я? Вам радий. Залишилося 3 хвилини, може працюємо 2 години. Будь ласка, запитання, так. Зробимо перерву. Чи плануєте ви забезпечити нормальну роботу сайта Світловодської міської ради? Чи плануєте такого? Питання дуже хороше. Дивіться, коли я починав з об'єднання громад, я сказав, що не бачу, що громада Подорожня Андрусівка буде спроможна. Як і не бачу, що Ленська громада теж зможе займатися самоврядуванням. І я там підкреслив, що маючи кошти, маючи приміщення, вони впруться в проблему кадрів. Я дуже вдячний Юлі, яка працює і витрачає багато часу. Але, на жаль, просто голосувати за певні рішення і потім вимагати, щоб ці рішення були реалізовані, ну, не є на 100% правильним. Я колись приводив приклад, що ми можемо проголосувати на сесії, запустити Козирчука в космос. Як потім реалізувати цю нашу ідею, це рішення? Моє бачення, що депутати повинні, якщо є в нас талановиті хакери, включати всю роботу і допомагати налагодити роботу сайту Світловодської міської ради. От, на жаль, так, на сьогодні. На жаль, дуже багато на сьогодні в виконавчій владі є вузьких місць, які ми не можемо закрити кадрово. Тому що, я підчеркую, на сьогодні робота виконавчих органів влади – це є волонтерство. І моє бачення, що Україна може втратити місцеве самоврядування і виконавчий орган, тому що на зарплату тут там 2500, сьогодні працювати і в такому кліматі моральному, і з такою напругою, ну, небагато хто знайдеться бажаючи. Прошу вас. Тоді я хочу у якості поради звернутися до вас і надати таку пропозицію, звернутися до компанії, яка спеціалізується на створенні сайтів, виділити кошти з міського бюджету і замовити це. Я вважаю, що тут проблем немає. Оксана Івановна, проблеми немає в створенні сайту. Є проблема потім в його наповненні і постійному підтриманні сайту. Кошти. Прошу вас. Власне, я трошки повернусь до питання світового побуту. Хотілося б запитати, як так вийшло, що особи, яким в цьому році було висловлено міською радою недовіру, нині працюють на стратегічно важливому для міста підприємстві? Що ви маєте на увазі конкретно? Ну, висловлено недовіру міською радою від імені Світловодської громади, ну, припустимо, Михайлику Володимиру, який зараз є заступником генерального директора Світловодського побуту. Нині ця особа працює. На сьогодні Світловодська міська рада в особі міського голови як представника міської ради є співзасновником цього підприємства. Що відбувається, коли дві юридичні особи чи дві фізичні особи створюють підприємство? Вони між собою домовляються, що ми створюємо підприємство, знаходимо певні там кошти чи майно, вносимо його в статутний фонд і домовляємося, що ми призначаємо директора,
Далі він від імені засновників веде свою роботу в частині управління юридичним майном, юридичною особою як підприємством, майном господарює таким чином, щоб заробляти кошти. В даному випадку конкретно надаючи послуги з теплопостачання. Далі по закінченню фінансового року і сплаті всіх податків і визначенню дивідендів збираються засновники, визначаються, скільки дивідендів вони витрачають на розвиток технічної бази, а скільки розподіляють між собою. В призначення осіб по статуту, там, заступників, бухгалтерів, найму на роботу, визначення певних пріоритетів, засновники не втручаються, це не їхні повноваження. В цій частині. Тоді як робимо висновок, що ось це от рішення міської ради, яке я називав, що воно, ну, як пусте місце? Рішення яке? Ну, висловити недовіру. Я хочу проінформувати присутніх, що рішенням першої інстанції Світловодського суду суддя Баранець, рішення Світловодської міської ради, де недовіра Михайліку і Єрьоменко проголосовано 28 депутатами, скасовано рішенням суду. Да. Далі юристи подали апеляцію в Кіровоград, і апеляція кіровоградська це рішення залишила в силі. Сьогодні прийшли документи. Мої наміри особисто, я сьогодні вже розписав ці документи на юристів, ми йдемо в Вищий суд. Спеціалізований, я буду особисто прикладати всі зусилля, щоб це рішення було скасовано. Це юридичні процедури, які ми мусимо пройти. Будь ласка, запитання. Да, Вадим Іванович. Мене таке питання. Після сесій, які от відбулись, там були присутні військові з АТО, вони задавали питання. Після того вони не домовились на зустрічі, там було декілька ветеранів АТО, так будемо їх називати. І в нас відбулася дуже така, ну, важка для мене розмова. Вони мені задавали гострі питання. В тому числі вони ставили таке питання, що як от ви, депутати, допустили до того, що в принципі не пройшла очищення влади, не пройшли і бувші регіонали, не були відправлені, відсторонені від влади. І одне з таких питань, два таких питання, які в принципі вони кажуть, а от як це на це дивиться міський голова? Я не можу відповісти за міського голову, тому задаю вам від їх імені. Таке запитання. От вони кажуть, що ми бачимо, що в деяких фракціях, які є серед депутатів, ну знову, значить, прошу депутатів на мене не обіжатися, тому що я передаю ті питання, які задають мені бійці АТО. Ті, які кажуть, ми знаємо, що робити на фронті, але ми не розуміємо, що твориться тут. Значить, як так виходить, що вони в деяких фракціях, там вони називали БПП, регіонал, пенсіонери і радикальна партія. Сидять люди, які явно є з регіоналами. Як до цього ставиться міський голова? Вони, ну, категорично напроти. Питання саме серйозне сьогодні. Добре, шановні присутні, я аполітичний. Я сказав на першій... Не до мене. Давайте ми вислухаємо те, що... На першій сесії, що моя партія Світловодська. Я можу сказати, що моя... Я можу сказати, що моя партія ще каналізація. З приводу того, що такі приклади є, не знаю, не буду коментувати. Я прокоментую попередні події, що відбувалися. Будь ласка, ну послухайте. Що відбувалося при виборах до Світловодської міської ради. Це попереднє скликання. Тоді та ж партія регіонів просто своїх представників розставляла всі політичні сили. Таким чином формуючи більшість в депутатському корпусі і впливаючи на ситуацію в місті Світловодську при вирішенні політичних, господарських, економічних питань. Чому я сказав, що міській громаді поталановило в тому, в тій частині, що прийшли нові депутатські сили, залишилися старі. Оце якраз зараз іде переломний момент, який, сподіваюся, дуже швидко закінчиться, ми підемо з нормальними депутатами вперед. Це технологія просто. Коли в певні демократичні сили заходять представники інших партій і потім, створюючи більшість, неформально вирішують питання. Прошу. Можна ще одне запитання. Да. В цьому році в місті зайшли державні кошти, чи малі державні кошти, і це дуже добре, що в нас вирішується проблема
напрацювання минулорічні. Будь ласка, які цього року напрацювання напрямки точні залучити державні кошти для якихось важливих об'єктів міста Сколиця? Ну, то напрацювання якраз цьогорічні, не попереднє. Це перше. Друге. Я привів приклад нашої дамби, що там зараз 28 мільйонів просто зариваються, зариваються в пісок. Які зараз йдуть напрацювання в кінці року? Ми подаємо проєкт на будівництво каналізаційного колектору на лісозаводі. І дуже сподіваюся, і впевнений відсотків на 80-90, що ми отримаємо кошти. В наступному році ми зробимо цю програму. На початку року я подав запит на обласну раду, на Укравтодор, на ремонт міських доріг на 92 мільйони. Ну, на жаль, ми не отримали ні кошти, ні копійки коштів з державного бюджету, на жаль. Я хочу свою позицію власну, і сподіваюся, ви мене почуєте, зрозумієте. Ми збираємо всі по копійчині до загальнодержавного бюджету. А потім, як цими коштами розпоряджаються наші центральні органи влади, отак ми й потім живемо. Не буває, що десь дадуть кошти і стане набагато краще. Економіка країни або загалом розвивається, тоді всі живуть, в принципі, краще. Ну, буває, що десь дали більше трохи коштів, десь менше. Або навпаки, країна втрачає, що на великий жаль сталося з Україною за 25 років. От ми на 91-й рік були потужніші, ніж ФРН по потенціалу економічному. Майже вся промисловість була сконцентрована Радянського Союзу тут. Ядерний потенціал був сумасшедший, його треба було продати, не просто віддати і знищити, а продати. Оті всі пожари на наших складах військових, отам от Запорізька область, ну ви ж розумієте, що просто потім підпалили, щоб не порахували, що вкрали. І коли ми почнемо називати речі своїми іменами, тоді повірте, що ми почнемо щось робити і виправлятися. Я закликаю вас, журналістів, бути більш зубатими і показувати всі недоліки міського голови. Я не білий, не пушистий, не святий. У мене є свої промахи, я помиляюсь. Будь ласка, давайте таке конструктивно. Критикуйте мене. Тільки не в Фейсбуці, що там Малецький взяв Козарчука і ним пхне сніг. Ну скажіть, це нормально чи ні? Чисто по-людськи. Ну, я можна до інфекційного відділення повернутися. Дійсно, в квітні 2016 року ми повезли цей проєкт. І влітку, в першому місяці, так, в шостому, нам затвердили і вже ми чекали кошти, ось вони прийшли, так що ні. Проєкт був 9-го року, він доопрацьовувався. А щодо мого питання, то вам Молчанова там кошти. Щас, одну хвилинку. Я вже буду задавати регламент. 5 питань і ми закінчуємо, будь ласка. Вже 2 години працюємо. 5 питань ще, останніх. А скажіть, де критикувати журналістського бюджету? Що ж? Де критикувати міського голову? Та ну тут можна ну, де ж? Перед камерами, ну я ж, дивіться. Я працюю для громади, засобів масової інформації. Ні, шановні друзі, я, дивіться, от я, моє бачення, може я помиляюсь, критика може бути тоді конструктивна, коли опонент може на неї відповісти. Я не читаю Фейсбук, так що там ви нічого від мене не побачите. Ну це однобоко, мабуть. Хтось виставляє, мабуть, від вашого імені там бачу фотографію, читаю. Валентин Валентинович, виходьте і читайте. Дуже та цікаво. Та не буду. Інколи професор, не читаєш, професор Преображенський сказав слідуючи, що я не читайте радянські газети перед обідом. Воно шкідливо впливає на засвоєння. За то, що сказав, а більш ні. Замість вас відповідає Фейсбук. Я фотографію фотографія ваша, прізвище, ім'я ваше. Я не читаю Фейсбук. Професор Моріарті. Прес-служба. Ні, там є прямо ваше. Я людина віруюча, я схрещусь, я не читаю Фейсбук. Мені син показав цю фотографію Малінського, де він мене пхне там. Кажу, закривай і не дивись туди. Я дуже вдячний, що ви знайшли час і перепрошую, що в нас була перерва велика. Запевняю, що раз в дві неділі ми будемо спілкуватися. Якщо треба частіше, будемо збиратися частіше. І вам спасибо. Гарного дня всім. І вірю в те, що...